тут у нас, друзі? Ну, сьогодні мені буде що вам показати. Давненько мене не було на цьому каналі, та й взагалі не було в медіапросторі. Ну, окрім LinkedIn, так? 9 місяців мене не було. Ну, дуже багато змін, дуже багато перемін. У мене дощить, так? Я думав, що сьогодні буде Golden Hour, так? Що прям сонце палило мені прям в обличчя. Але ні, сьогодні похмура погодка. Я зробив освітлення у себе тут. Штучне освітлення. Сьогодні, значить, ми вриваємось в цю медіа-індустрію. Да, всім привіт. Я ютубер-початківець. Мені потрібні ваші лайки, ваші підписки. Ну, значить, давайте вже ближче до суті. Як ви вже здогадались, це буде відеорозбір на мою нову роботу в ArtStation. Так, друзі, я її робив, багатенько часу. Так, ви знаєте, що я людина ділова, я дуже зайнятий молодий чоловік, тому я не завжди можу знайти вільну годинку для того, щоб зайнятися портфоліо, а я його не оновлював, прям дуже багато часу. Я не знаю, ви вже встигли подивитися ці рендери чи ні. Я просто зробив так, щоб відео вийшло прямо у той же день, коли я дропнув цю роботу, прям щоб все було прямо із кожної праски, да? Звучало, Воголюк дропнув роботу там через 2 роки, да? Скільки я вже років нічого не дропав. Ну, добре, друзі. У нас сьогодні, як ви вже здогадуєтесь, приціл. Буду, що, прям давайте в хронологічній послідовності, да? Розкажу вам про етапи, покажу вам ці етапи, да? Не прям детально, да? Тобто це не який там не курс, не туторіал, щоб я там прям показував, що я там натискав, да? Просто полечу, пооблітаю цю модельку в в'юпорті, щоб вам дати насолодитися гарними шейпами, гарними текстурками. Ну, а далі ви там вже заціните це все діло на ArtStation, якщо це ще не зробили. Всі посилання корисні будуть в описі, друзі. Все прям буде в описі. Ви знаєте, да? Це просто, таке напіврозважальне, напівучбове відео, як я робив це, щоб ви могли перейняти мій досвід, щоб ви могли зробити, плюс-мінус якісь фішечки, да, собі там на озброєння перейняти і їх використовувати. Дуже багато корисних матеріалів, прям, супер. Я думаю, що це відео, воно перекриває тупо всі мінуси того, що в мене не було так багато часу на ютубчику. Так що давайте, ми зараз будемо починати. А перед цим я би хотів вам нагадати, можливо, хтось забув, да, можливо, хтось і не знає, що у мого колеги Дмитра Михайлика є своя школа Михайлик Art School, да, і ви можете перейти по посиланню, там обрати для себе крутий курс, який вам потрібен, щоб ви там прокачали, я знаю, там є курс про Marvelous Designer, так, там є курс про ZBrush, про зброю. Отже, ви зрозуміли, да? Переходьте за посиланням і вчіться, друзі. Але перед цим, звісно, лайк, підписочка, коментарчик і з цього самого, як його називають, приємного вам перегляду, друзі. А перед цим забув вам сказати: привіт, друг, з тобою Воголюк. Так, значить, з чого ми почнемо? У нас, як ви знаєте, пайплайн, дуже звиклий пайплайн. Це референси, це блокаут, це хай-пілі, лоу-пілі, UV-пілі і бейк-пілі. Так. І текстури з рендерами, так? Сьогодні я вам розкажу і про рендери, як я їх робив в блендері, чому саме в блендері, да? По порядочку зараз. Значить, давайте, у мене є все, звісно, це ж моя робота, в мене є всі файлики, всі ресурси цієї штуки. Приціл називається TS445. Значить, у нас є референси. Це, не дуже прям популярний приціл,
Тому що я взагалі не бачив того, щоб він взагалі був на ArtStation, да, в наші воєнні часи, щоб хтось там закупав його. Так? Тобто це прям щось нове для мене. І я так розумію, він більш використовується для охоти, да, для полювання, для того, щоб там якогось оленя вмазати, да, йому там в голову. Тобто це тіплак, да, тіплак. Референсів в мене не прям дуже багато. Зараз як їх там? Зараз вепонщики скажуть мені, в тебе дуже мало референсів. Я згоден, друзі, я згоден з вами. Я не weapon artist, я hardsurf artist, принаймні, да? Environment artist, я UV-шка artist, я багато хто артист. Які я знайшов референси, такі я і знайшов. Да? Тобто по ним я робив все, да? І текстури все. Тобто мені цього вистачило, і в принципі я думаю, що це саме головне, що мені це все діло вистачило, і я не думаю, що потрібно, знаєте, там навалювати купу референсів навіть інших там частин, металу, там, не знаю, там сфотографувати, як у нас там кран, де ми руки миємо, да? Сфотографувати кран, як там усі капельки застиглі, да? Оце все прям використовувати. Я це не буду використовувати, навіщо мені це потрібно? Я знайшов ті рефи, які мені потрібні, і без бруду, без оцього хламу собі спокійно працював. Значить, основний референс, це як купа референсів, да, які прям були зроблені дуже клоузапно. Вони не прям супер якомусь там, не в супер якості для того, щоб і ці текстурки робити, але прям всі шейпи видно, да, тобто це такі студійні, хотів сказати, рендери, да, це просто фотографії з якогось магазину зброї, де це все діло продається. Тут можна побачити, якісь частинки ось такого формату, якась там дрібна деталізація, ось це все добро. Я це все, що я з цим зробив? Я закинув у Fusion. Я буду вам казати, який я софт використовував по ходу нашої бесіди, да, по ходу мого монологу. Я використовував Fusion для того, щоб зробити блокаут. Як блокаут, да? Тобто це прям супер високо деталізований блокаут, який ми потім запіхаємо в іншу програму, робимо з цього пре-лоу-полі, пре-хай-полі, да? Щоб потім це все діло вже редагувати надалі. Я використовував Fusion, це був мій, можемо так сказати, перший досвід використання CAD-програми. Я прям на цій модельці вчився, да? Цьому Fusion, і насамперед я зараз вам відкрию файлик, ми подивимось, що там в мене було зроблено. Ви вже побачили референси, так? Тобто це я і знаходив відео, де люди роблять відеоогляд, да? На це все добро, як воно там виглядає зсередини. Ось такі прикольчики знайшов. Оце діло я вам розкажу, да? Коли ми перейдемо до текстур, що це таке? Живемо в сучасному світі, і мені є що розказати в цьому плані. Да? Це additional references. Yeah? So here we have some pictures of beauty stocks or some plastic pieces. І що я з цим ділом робив? Значить, навіщо воно потрібно? Ми збираємо основні референси, да? І збираємо додаткові референси, які використовуємо там для текстур, взагалі для текстур, да? Тому що наші основні референси, вони здебільш для того, щоб ми побачили форми, силуети, шейпи, це змоделювали, там фасочки, товщину фасок подивились, перейняли, да? А additional референси у нас вони зазвичай робляться для того, щоб ми там потекстурили щось, да? Витягнули там якусь деталізацію, можливо, стенсіл, можливо, якийсь там гранж помітили, і це все засунули до нашого пейнтеру, і там зробили кукапчик гарних текстур. Значить, да, це просто набір різних фотографій, деякі з них прям високої якості, да? Ось тут хтось хавав печиво, як ви можете побачити, да?
Я це діло все також додавав. Ну, отже, не буду прям тут довго зациклюватись на пюрефі. Давайте перейдемо до цього самого, як його, оранжевого, Fusion 360. І так, друзі, ми у нашому Fusion. Тут ви можете побачити фул готову модельку. І я працюю у Fusion з вімкнутою історією, ви також можете це побачити, да, для того, щоб відкатуватись. Я знаю, що багато людей взагалі в пластичці зараз роблять, да? Але ті, хто раніше робили у Fusion або зараз роблять, вони зазвичай вимикають цю історію, щоб в них там не лагало нічого, щоб все чудово там, щоб все просто фуричило і літало. Але я побачив, що досить часто мені потрібно повертатись на багато етапів назад для того, щоб нормально це все діло там переробити. Да? Тому я працюю з історією, це як дуже допомагає. Да, воно, можливо, там десь підтормажує, але, друзі, я думаю, що можна трошечки цим всім ділом нехтувати заради того, щоб потім не відкатуватись прям дистрактів пайплайном, да, не відрізати собі там хвилин 20 роботи і не перероблювати це все добро. Значить, що у нас тут є? Давайте зараз, я не буду прям точно, да, показувати ці боді-шейпи, да, тому що їх тут дуже багато, ви самі знаєте, хто вже робив щось у CAD-моделях, да, CAD-модельки, дуже багато скетчей, ці форми. Давайте зараз покажу, які форми мені давались досить складно. Да? Це перша ця штучка, тушечка, да? Бодік. Його я робив, мені здається, може методів 5 я десь використовував. Тобто, то ось так зробити сплайн, то ось іншою там стороною його якось намалювати, щоб воно ще збігалось гарно. Да? Я ж як хотів робити? Я хотів робити так, щоб воно прям на 100% було як на референсі. Саме для цього я сюди засунув ці, як їх, називають? Канваси, да? Канваси можете побачити зверху, да, що в мене оп, все чітко встає. Тут ви самі знаєте, що це перспектива, а у Fusion у нас в ортографії, тому десь воно буде не збігатись, да? Але воно буде збігатись в інших місцях. Тобто, якщо тут у мене топ-view більш збігається ця тушка, тому що це прям важливий елемент, який повинен бути як нормально. Да? А все інше можна так своїм окоміром, да? Зробити, щоб воно було нормально. А тушечка – це прям те, що нам потрібно. Да? Це топ-view, що у мене ще є? Фронт-view, так? Тобто з усіх сторін, де тільки можна, я робив це все добро. Можете побачити, да? Що воно все прям збігається, все чітко. Чому так? Да? Дуже часто, друзі, я можу і у своїх учнів на Патреоні бачити такі нюанси, коли вони закидують мені модельку, і референси, звісно, да? Щоб я мог подивитись, як вони там в пропорції попали, ще щось. І я бачу, десь може не збігатись. Можливо, там якась там форма велика, вона буде нормально, да? Але якась середня форма, вона буде менш, ніж потрібно, або більш, ніж потрібно. І я їм завжди кажу, друзі, ви це робите в першу чергу для себе, тому що ви це робите для портфоліо свого. Ваше портфоліо – це як ваше обличчя. Вам потрібно робити його так, щоб вам соромно не було просто за це все діло. Щоб ви коли... Ні, я навіть ось що вам зараз скажу. Кожна людина, коли щось викладує там на ArtStation, ми так в нашу бульбашку 3D-арту понуримось, да, зануримось, кожна людина, яка щось постить на ArtStation, вона там через рік, через 2, через 3 буде помічати недоліки в цій роботі. Хоча коли вона її тільки дропала, цю роботу, публікувала, вона вважала, що ця робота дуже соковита, прям чітко прям все зроблено. Але через те, що людина набирається досвіду, через деякий час їй, і це нормально, це логічно,
їй починає милити око те, що десь там форма не така, десь текстурка, щось там недомальовано, ще щось. Це буде завжди. Але коли ви намагаєтесь робити якомога точніше за референсами, да, силуети, текстури, все, щоб у вас було все чітко, ну, ці візуальні етапи. Я не кажу там про UV-шку, я не кажу про лоу-полі, тому що зазвичай це не викладується на ArtStation. Там, ну, всі дивляться на текстури, всі дивляться на силует, на рендери. Тому зазвичай саме на ці етапи ви будете звертати увагу. Тому робіть, будь ласка, так, щоб було не 100% співпадіння, да, 90 плюс відсотків, щоб у вас було прям все чітко зроблено за референсами. Тому що чим крутіше ви зробите вашу роботу, тим довше вона у вас затримується в вашому портфоліо. Тому що ви будете не так швидко помічати недоліки. Так? Особливо, коли ви тільки починаєте в 3D-шці, коли ви дропаєте роботи, я не знаю, там пачками по 10 штук там протягом року. Звісно, ви будете видаляти старі роботи, тому що ви за цей рік дуже багато наберетесь корисної інформації, і у вас прям може кардинально змінитися картинка. Тому чим ви стаєте більш такими мужичками, да, в 3D-шці, більш досвідченими, тим менше у вас буде виникати до самого себе питань у майбутньому. Ось така справа. Тому, да, я хотів зробити прям цю роботу досконало. Прям максимум, який я можу видати. Тим паче, це в мене CAD-моделька, яку я робив в перший раз. Я CAD не відкривав взагалі. Да, і я вважаю, що як для першого разу це прям було чудово. Коли я це робив? Я взагалі, ця робота в мене, вона розтягнулась прям на 2 роки. Я думаю, на 2 роки. Чому? Тому що я зробив CAD, да? Я потім зробив з нього хайполі, фулову. Потім я десь 1,5 року нічого не робив, просто забив на це все діло. А потім я такий, у мене там є досить непогана моделька. Потрібно щось з нею зробити. Да? І я почав вже і лоуполіти, і довів це діло до кінця. Тому прям великий геп від початку до кінця в мене був тут. Але я вважаю, що це не так важливо. Вона досі, ця робота, я нічого тут не поправляв. Єдине, що я там зробив, це просто ось тут. Зробив такий hard edge, переломчик. Да? У нас тут, друзі, дивіться. Зараз я приберу ці штучки. Зробив отут переломчик такий. І все. Все інше мене, в принципі, влаштовувало, тому більш ніяких правок не було. Далі що? Що ми робимо далі? Після нашої CAD-моделі я не знаю, що вам можна тут показати такого цікавого. Да? Просто обличу. Йо-моє, це що таке? Друзі, ви цього не бачили. Я не знаю, що це якийсь баг. Я не знаю, що це таке, воно нормально. Повірте мені на слово, воно нормально насамперед. Щось тут там шейдером полетіло, да? Не звертайте на це увагу. Значить, тут у нас з іншої сторони зроблено, да? Тобто всі ці резиночки я робив прям все у цьому каді. Всі гвинтики оці, все було зроблено тут. Навіть от таку маленьку штучку, яка там потім в зібраші розмилилась прям дуже сильно, я її взяв, все одно змоделив сюди, да? Отака справа. Добре, не буду затягувати з цим етапом. Давайте рухатись далі. Далі у нас буде хайполі моделька, а потім лоуполі, звісно, да? Хайполі я робив у зібраші. І ще під Subdiv я зробив батарейку. Це акумулятор, який повинен там бути всередині. Це я робив вже під Subdiv, тому що там, зараз ми перемістимося, ви все побачите. І так, ми вже в зібраші. Коли він в мене відкривався, я побачив там зверху, зліва
1997 по 2023, ну, у мене 23 зібраж. І я такий, блін, ця програма старша за мене. Офігеть. Хто не знав, Blender також. Він старший за Майку, тому, можливо, ця інформація вас якось здивує. Дуже сильно лагає у мене тут прям ця сцена, тому що у мене тут 87 міл поінтів. І це дуже такий, дуже простий етап. Єдине, що можу вам тут сказати, потрібно маскувати просто ті частини, які ви не хочете, щоб вони були запольшені сильніше, ніж там інша частина вашого сабтулу. І все. Тобто це єдине, я так думаю, з чим можна зіштовхнутись, коли ви робите після каду хайполі. Просто закидайте це все діло в ZBrush, робите поліш, Decimate, Dynamesh робите, Dynamesh. У мене тут Resolution прям стоїть максимальний. Поліш, звичайний поліш. Я знаю, люди полюбляють Crisp Edges, поліш Crisp Edges. Я так і досить не знаю різницю між цими всіми полішами, да? Але я просто звичайний поліш використовую. Саме головне – це оцей бублик зробити кружечком, щоб він був у вас закритий, такий білий кружечок. Все. І далі просто робите поліш після Dynamesh. Все. Тобто більше нічого не потрібно. Але, друзі, тут у мене є така прекрасна штучка. Оця резиночка. Ой, що я нажав? Йолки-палки, блін, це не те. Промазав, місклікнув. Значить, в мене, є оця резинка. Як ви можете побачити, в неї є деформація. Я не прям зробив так, як вона у мене на референсах, тому що на референсах вона є там супер дрібна, якась там ця сама. Я вирішив зробити не прям в деталях, просто щоб вона була. Да? Яким саме чином я це робив? Значить, у нас є просто меш, який вже заполішений, який вже готовий до експорту, до Decimate, а потім до експорту. Значить, що я зробив? У нас є моделька, котру ми закидаємо в ZBrush. Ми її деномешимо, і потім перед якимись там маніпуляціями ми створюємо layers. Створив перший леєр, що він в мене тут дає? Це деформація оця перша, бачите, так? Тобто я зробив деформацію, коли ця резиночка, вона в закритому положенні, вона заламується за оцей ободочок прицілу пластмасового. І тому залишається ось така деформація, такий демедж. А далі, що я зробив? Ось ця, так, деталізація. Це я робив в другому леєрі. Інша деталізація – це вже поліш. Тобто, який тут прикол? Поліш в мене був зроблений так, щоб воно ніяк не вплинуло на ці штучки. Да? Далі, поліш внутрішніх частин. Так? Тобто, я зробив маску ось цього внутрішнього краю, його заполішив. І наступне – це поліш більш такий інтенсивний, ось цього вушка. Зробив йому також поліш. Тобто, все. Тут не потрібно якось мислити складно. Воно все робиться доволі просто. Вам головне знати саме підхід, кроки, що робиться після чого. Значить, до суті, як я зробив оцю дамагу. Спершу нам потрібно створити ще один леєр, для того, щоб ми могли його редагувати, якщо нам щось не потрібно буде, да, або там інтенсивність зменшувати. Це прям дуже зручна штука. Обираємо Snakehook пензлик і робимо маску. Маскування, я зараз його зроблю ось таким. І чому саме так? Да? Ви зараз це зрозумієте. Значить, інвертую. І пару кліків, щоб зробити її більш такою мильною. Можна ще її разочок інвертнути, ще й ось сюди проклікати, да, щоб вона прям супер була така мильна. Далі ми що робимо? Далі ми робимо трошки більший скейл цього пензлика і починаємо приблизно, я не знаю,
щоб нормально вийшло, да, ось плюс-мінус таку ерунду творити. Да? І у нас що виходить? Значить, коли я маскував, да, ви бачите, тобто я зачепив ось цю ділянку, і вона в мене прям товстенькою вона в мене вийшла. Але я вам скажу, що це навіть і вам на пользу, тому що коли це буде все запікатись на opacity, да, і коли ви будете прям дивитися з-під такого ракурсу, ви не зможете помітити цю плашечку, яка у вас зроблена з запеченою альфою. Ви не зможете її помітити. Але ви помітите оцю нормалку, яка запіклась у вас на торцеву частину цієї модельки. І у нас буде такий фейковий ефект. Тому трошечки товщини нам потрібно залишати ось тут. Зробив дамаг, деталізацію. Якщо ви якось там раптом... Давайте ще прям ось таку жирну зроблю штуку. Якщо ви десь вилізли, ви можете взяти пензлик планар і ось так це все діло прям зрізати. Але тут потрібно бути охайним, тому що ви можете зрізати прям зайву частинку якусь. Тому з цим ви повинні бути обережними. І тим паче, да, ось ці всі штуки потрібно буде потім смузити, щоб воно плюс-мінус доречно виглядало. З такого ракурсу нормально, в принципі. Але намагайтесь робити прям перші ваші маски якомога точнішими, щоб вам не прийшлось потім це все діло рівняти, якось там вирізати. Ви просто створите самі собі більше роботи, ніж потрібно. Так, і все, напевно. Я не знаю, що вам можна ще показати тут. Тобто це, як я вже і казав, звичайний поліш. Це звичайна ось така штука, про яку я вже розказав. І все. Більше нічого. Потрібно дотримуватись просто того, щоб ваші фаски були не занадто тонкими, тому що на референсах, а якщо ми кажемо про референси якоїсь там зброї, да, вони бувають доволі прям такими тоненькими, тому можете їх трошечки гіперболізувати для того, щоб воно на ваших рендерах виглядало нормально, а не якось там лоу-польно, да, тому що вам же потрібно щось напікати на лоу-полі, у вас лоу-полі і так буде там 90 градусів кут, у вас лоу-полі і так буде тонка, там буде хард. А хай-полі вона ж потрібна для того, щоб ми там і генератори якісь використовували там по курватурі, по очці, нормалка, щоб у нас була гарна, да, тому нам потрібно робити фаски не прям пузатими, не прям широкими, не як там, знаєте, на пропси якісь, а просто, щоб воно було не так, як на референсах, мікрофаска, трошечки прям в 1,5 рази, в 2 рази, можливо, да, трошечки сильніше. Це я кажу про ті речі, про ті фаски, які прям, малі. Ось також ви можете побачити ще одну роботу, яку я зробив. Я її ніколи і не збирався викладувати нікуди. Да? Тобто, просто зробив стіл. Ось ще одна робота. Ладно, добре. Давайте зараз перейдемо до чого. До чого ми перейдемо, друзі? До чого? До лоу-полі. А далі у нас лоу-полі стейдж. Лоу-полі бах. Лоу-полі у нас, друзі, в блендері робиться. Ви ж знаєте, що я блендераст, я блендер-артіст. І лоу-полька була зроблена фул в блендері. А де ж ще? Ви можете побачити, тут в мене якісь є анімаційні ключі, да, це все. Я зараз вам все розкажу. Тобто, у мене що тут є? В мене є бекапи, в мене є additional. Тут дуже цікава історія. І boolean-кати. Значить, полупольці. Давайте я вам ще покажу цю батарейку, да, я ще її не показував. Значить, батарейка у нас має такий вигляд. Давайте я зроблю атрибут. І все, да. Тобто, ось така у нас батарейка, акумулятор. Зробив я його, як я вже казав, під Subdiv. Воно не варто того, щоб прям в Fusion, в ZBrush це кліпати. Це дуже швидко робиться під Subdiv. Просто ось такий саппорта, да, накинув. Ось тут це все діло. Зробив таку ямочку від того, щоб воно показувалось нам те, що у нас наслаюється, да?
одна частинка, що воно тут тоді фокусує? Одна частинка на оцю частиночку, да, щоб прям така лінія була. Це можна зробити і на текстурах, але на текстурках я вам раджу робити деталізацію, яку ви не можете зробити там на хайполі, ну, наприклад, фактура металу, да, або там фактура ще чогось, або там якісь там дрібні штучки. Але все, що моделиться, все, що робиться, на це не потрібно прям витрачати багато часу. Ви це робіть, будь ласка, полігонально, а потім запікайте, у вас навіть буде гарніший результат, тому що воно одразу буде там на курватурі, вам не потрібно буде це закидувати в ці якоря, підтягувати в генератори, тобто вам не потрібно буде за це піклуватись взагалі. От. Ну, ось така штучка, да, тобто і тут у мене є щось, да, об'ємне, тому що батарейка в мене, вона, до речі, не в клоузапі, да? Я її в клоузапі не рендерив. А чому? Да? А чому я її не рендерив? Ну, тому що вона, напевно, того не вартує, але все одно на рендерах вона є, її видно прям нормально, це все діло, воно окей. Да, і в Substance файлі, хто буде дивитись, я потім за це все діло розкажу, да, про Substance файл. Хто буде дивитись, там можна на це все діло прям ретельно прослідкувати. Так, значить, йдемо до лоу-полі. Лоу-полі стадія, я вас попереджаю, друзі. Єдина нормальна оптимізована лоу-полі моделька – це ось ця штука, яка була в туторіалі по бейку. Да, по бейку... Ні, вона була в туторіалі 10 порад, як робити лоу-полі. А ось ця штука, бодік, так, він був в туторіалі по бейку Bevel Shader. Але я там казав, що це не прям ідеальне лоу-полі, да? Прям ідеальне лоу-полі я вважаю ось це, да? Хтось каже, якого біса ти зробив ось такі трикутники великі. А я вам скажу, друзі, а чому б ні? А чому б мені не зробити ось такі трикутнички? Вони, щоб ви розуміли, ось зараз давайте я вимкну цю тріангуляцію, це просто прямокутнички. Ось вони йдуть зліва направо, справа наліво. До мене учні, коли приходять, вони кажуть, скажи, ось тут в мене є лоу-полі, і як ти думаєш, мені потрібно тут додавати додаткові точки, щоб це не був там великий трикутник? І взагалі вони питають це про такі місця на модельці, які, ну, не потрібно навіть і піклуватись про це. Да? Чому? Тому що, я вам поясню, спершу, якщо ви зробите, наприклад, ось таку топологію, да? Це в 2 рази зменшить довжину ось цих трикутників. Але по факту нічого не зміниться. Тому тут не потрібно. Але чому я тут зробив, так? Чому я тут зробив цю точку? Тому що без неї в мене був вже ось такий трикутник. І ось цього ви повинні боятися. Ось цього, коли у вас 2 EG входять ось якось так, і вони кудись туди, а не туди, і воно прям, ну, дуже некрасиво. Тим паче, друзі, якщо я би ще оце видалив, то дивіться, яка тут топологія. Ну це просто кошмар. Ось за це, так, ви б мені надавали по руках. Але ви цього не зробите, тому що в мене ось така гарнесенька топологія. Там, де потрібно, я зробив. А там, де не потрібно, я не робив. Тому, ну, це навіщо я так емоційно про це розповідаю? Тому що багато питань, да? Багато якихось міфів. Чому саме нам потрібно зводити все точку в точку? Ну, я вам показав, да, де потрібно, де ні. І якщо ви хочете почути ще більше таких порад, переходьте на відео, де я розказував саме про цю модельку. Я там вам все пояснив вже, так? І можете після цього відосика завітати туди і подивитись. Тобто, так, ось цей меш в мене, ну, дуже оптимізований, але це я зробив для того, щоб вам зняти туторіал. Все інше, я нічого тут не оптимізував, друзі. Ось це все діло, я нічого не оптимізував. Звісно, я би міг, я не знаю, там, зробити ось так, да, тупо видалити ось цей edge. Я би міг зробити ось так, щоб... Я не хочу цим займатися. Чому? Тому що це моделька, яка піде
портфоліо і більше нікуди. Це не моделька, яка там закинеться в руші і там хтось буде її крутити у в'юпорті, да, в грі. Це навіть не для того, щоб я показував сітку, топологію, да, на ArtStation. Я не хотів цим займатися. Тому для того, щоб не витрачати багато часу на цей етап, я зробив просто, щоб вона була окей, щоб вона була досить деталізована для того, щоб робити рендери. Ну, більш-менш таких клоузапнутих ракурсів, да? І все. Тобто сітка, яка є, така є, все нормально, тобто тут дуже багато бевелів, я це знаю, можу про це не казати. Я спеціально просто не витрачав на це час, тому що я не вважаю це прям важливим саме сюди. Да? Ось тут в мене є плашечки. Я про них вже казав. Да? Це плашечки з opacity, тобто десь вона буде прозора, десь вона буде непрозора. Я їх трошки втопив прям на таку пісюлечку в глибину цієї резинки, тому що якщо вони були б прям на одному рівні, ну тоді був Z-fighting. Це коли у нас мерехтить. Із-за того, що полігон в полігоні, да, воно прям мерехтить, ви 100% бачили це все, коли самі моделювали, тому да, трошечки я їх посунув туди. Що вам ще тут показати у лоу-польсі? Да? Тут ось така у нас річ, ось тут у нас кришечка, там моніторчик. Що ще? Ну все, да? Тобто доволі нудна, така нецікава штука. Пружинка, тут пружинки. І тепер давайте перейдемо до UV-шки. UV-шка робилась на той момент ще в зібра... Ой, ну да. UV-шка робилась в зібраші, коротше. Ну, я мав на увазі різом, да? Ви це і так знаєте. Вона нарізалась в різомі. Я розділив цей сет, цю модельку на 3 сети. Ну, грубо кажучи, на 2, тому що там один сет – це тупо оця скляна штука. От. Зазвичай взагалі на скло, на щось, що світиться, зазвичай роблять окремі матеріали, тому що їх простіше налаштовувати в рушії, вони не потребують якогось там переекспорту складного, да? Тобто це дуже зменшує час на якісь там правки, на роботу в цілому в грі, да? Тому я також зробив це таким сетом. Я міг би, звичайно, зробити це на сет, який в мене другий, да, тому що і тут opacity в мене присутнє, да, то я і це міг би засунути туди. Але я щось вирішив на окрему частинку. Да, тому можна вважати, що тут в мене є 2 сети, перший і другий. Значить, перший сет в мене складається, давайте я зроблю так, щоб нормальний був вигляд, да, а не цей ужатий, клаустрофобний, блін. Так, перший сет доволі так плотно, щільно, да, так запакував це все діло. Все в мене тут вирівняно, все в мене тут чудово. Навіщо я так старався зробити це все, я не розумію. Просто я так звик робити, да, і я так і робив. Тобто все вирівнював, все, щоб воно було чітко. Коротше, така UV-шка. Осі більш білі UV-шели, це означає, що тут в мене є оверлап, да, тобто я його не зносив нікуди, воно там нормально запіклося і нормально все. Да. Але запаковано це все діло було через PackMaster 4. Я робив огляд PackMaster 4 і порівнював його в одному ж відео з різом UV. Можете також подивитися це все діло. Дуже цікаве відео вийшло там на 1,5 години, якщо я не помиляюсь. Дуже інформативне таке відео. Його не кожен зможе витримати, да, тому що воно доволі таки довге. От. Але, щоб ви знали, я зараз взагалі роблю UV-шку виключно в блендері. Мені допомагає ZenUV аддон і PackMaster 4. Да. Все, вам більше нічого не потрібно для того, щоб робити. І це я роблю UV-шку в комерційному, да? Тобто на роботі. Я роблю таку UV-шку, вона чудова, вона нормальна. Ще ніхто з моїх лідів не скаржився на те, що в мене там щось не вирівняно, або ще там щось неправильно запаковано. Все робиться в блендері, просто потрібно опанувати софт, опанувати аддони,
і все буде чудово. Чому я так роблю? Тому що розкажу вам історію, злетіла просто ліцензія на Resume UV, і мені було впадло її просити, тому що це потрібно чекати там певний час, а UV-шка потрібна вже зараз. І тому я почав робити в блендері з тим досвідом, який в мене вже був. Тобто вирівнювати, якось там нарізати. Це я робив в блендері. Хоча до цього я прям все робив в Resume, ну, окрім цього пакування. От. І потім я такий, а в мене виходить нормально в блендері через цей ZenGV, ну, через PackMaster. Все нормально, всі фішки є, всі функції є, що там в Resume, да? Можливо, там якісь дуже такі кнопки, які роблять малі зміни, да? Я не знаю навіть, ну, топокопі, наприклад, да? Ось таких кнопок тут немає. Але я цим не дуже часто і користувався, ну, коротше. Тобто, я просто вирішив, що, в ZenGV в мене нормально виходить, в блендері нормально виходить, PackMaster пакує як потрібно, навіть краще, ніж в Resume, да? І я просто навіть не став просити цю ліцензію на Resume UV, тому що я побачив, що в блендері в мене нормально виходить і все. Тому, коротше, зараз ви можете побачити UV-шку, яка робилась в Resume, а наступні роботи, які я буду показувати вам, вони всі будуть робитися в блендері. Хоча я їх буду робити, напевно, у себе на комп'ютері, тому, можливо, там і Resume десь буду використовувати. Ну, добре. Значить, тут у нас Texel 80, ну, я округлю, да, 80 на сантиметр на 2К. Тобто, самі текстури в мене були 4К, а це значить, що 160 пікселів на сантиметр при 4К у мене тут є текстурка. Це нормальний тексель для атачменту, да, тобто це не якийсь там, не щось велике, не який там не ресівер чи ще щось, приклад. От. Тому 80 на сантиметр взагалі все чітко, все нормально. 80 і тут, і там, да? Тобто нам потрібно робити так, щоб текстилі були одинакові. Що на першому сеті, що на другому. Тому я виніс на один сет всю гуму, да? Металеві частини. На інший сет я виніс пластикові штучки. І що? Ну і все. Тобто пластикові штуки, ну і плюс оця скляна штучка, яка не має opacity, да? Тобто це скло. Все. А по UV-шці я не знаю, що вам ще показати. Тобто ви вже побачили, що в мене вона нарізана, все там є. Навіщо я так прям запарювався з цього приводу, я не знаю, але просто я так зробив. Переходимо до бейку. Друзі, у нас зараз буде бейк. Ну, він не буде прямо зараз. Я просто буду показувати, як я підготовлю ось цю сцену до бейку, поки в мене там відкриється мармозет. Почув нещодавно, як людина називає мармозет мармозетом, і щось трошечки випав з цієї штуки. Так, значить, ось тут, да, тобто я зараз відкрию ось цю сцену. Поки що покажу вам, що в мене тут в блендері робиться. Я дуже часто роблю анімацію, ну, в плані розношу якісь там частинки. Тобто, наприклад, зараз ви можете побачити сетап для бейку. Тобто, ось в такому вигляді, ну от, да, воно у мене все діло бейкалось. Я його розніс. Closed – це варіант, коли все зачинено, да, все там знаходиться в такому варіанті, як з конвейера воно вийшло, да, і все воно ось так от виглядає. І Opened. Opened – це я зробив анімацію. Давайте я вимкну цю сітку, вона вам, напевно, заважає. Opened – це я зробив таку анімацію відкриття цієї кришечки, тому що я хотів показати, що у мене на деяких рендерах, наприклад, просто взяли, відкрутили, акумулятор поставили десь поблизу, да, цієї всієї модельки. І кришечка, так, вона відкрита. Да? Тобто, навіщо її прям закривати, якщо потім потрібно знову відкривати і засовувати туди цей акумулятор. Тому я зробив їй ось такий ріг, да? Ось таку анімацію. Я зараз вам покажу, як я це робив. Ну, не прям в деталях, да? Тобто це ніякий не туторіал по анімації, це взагалі не туторіал, це все відео можете сприйняти, як просто я ділюсь з вами своїм досвідом, як я це діло все робив,
і можете просто, можливо, якісь там фішечки підчерпнути, да, для себе, щоб потім використовувати вже в своїх особистих моделях. Значить, да, це opened, це closed, це for bake. Opened, давайте, поки що ми знаходимося на стадії low poly. Зараз покажу, як я це діло взагалі реалізував. У мене є additional. Additional – це в мене є ось така косточка, яка зроблена з багатьох костей ось цих, да? Тобто я її просто екструдив в edit моді, екструдив її по цьому силуету, і там, де мені не потрібно, щоб воно гнулось, тобто ось це, да? Оце кільце, воно не повинно гнутись ніяк. Це займає одна велика така кість. Значить, я прив'язав її з автоматичними вагами, auto weights зробив, і потім в pose моді це все діло можна крутити, але я цю кість зв'язав її з емптіком, щоб я міг просто емптік ось так от рушати, да, мувити, і в мене це все діло прям чітко, воно прям ось так, можна ось так. І прикол в чому? Прикол в тому, що воно прям фізично, да, тобто воно ніяк не розтягується, в мене тут не ламається UV-шка. Це все діло, воно прям ось так вилітає, да, і я тягну ще правіше, а воно правіше ніяк не витягується, тому що тут є ліміти. Я її ось так трошечки такою приоткритою зробив, і все, тобто цього достатньо. Я не можу сказати, що я витратив багато часу, і напевно я там витрачав десь хвилин 20, щоб знайти відеоматеріал на Ютубі, як це робити, да, взагалі, оцей тейл. От. А так, то воно все дуже швидко робиться, тому можете так спробувати. Я думаю, що у вас також все це діло швидко вийде. Ну, а ми стрибаємо до мармосету. Так, друзі, ми зміщаємося до мармосету. Дуже, напевно, швидка секція буде, да, з цим бейком, тому що воно зроблено прям як потрібно, да, тобто без ніяких там правок. Після бейку в фотошопі я нічого тут не замазував. Тобто у нас є просто оцей хлібушек, це наш бейк project. Налаштування бейк project я засунув сюди high poly, low poly, потім тут нічого я не змінював. Далі output, семпли 32, формат 16 біт, padding moderate, все. Multiple texture sets я тут поставив, да? Тобто у мене ж декілька цих матеріалів, і потрібно сказати мармосету, що у нас тут є декілька матеріалів, щоб він кожен запікав окремо. І тут ось перший, другий, третій. Все. По конфігурації самих карт я запікав в мармосеті нормалку, курватуру і ambient occlusion. Все. Більше нічого. Окрім моменту з цією штучкою, да, я тут зробив... Так, це в мене якийсь сет? Да, це в мене ось цей сет. Я тут запікав Material ID, ось тут. Тому що я не відбивав на лоу-полі площину оцю, да, і тому мені потрібно було запікти Material ID. Може, я там якось відділю це все діло, відокремлю, да, на текстурах. Я це і зробив. Ось. Тому Material ID було запечено сюди. І альфа-маска була також запечена, але на інший сет, який потребує ось тут цю альфу. І воно вийшло дуже круто. Просто подивіться. Ви навіть не скажете мені зараз, де тут стики йде цієї альфи. Воно прям дуже органічно вийшло. Я прям був не те, що здивований, а просто такий прикольно, да? Що воно ось так воно і вийшло. І те, про що я вам казав. У нас ця плашечка, да? Тобто ось вона. І прикол в тому, що коли ми дивимось під таким кутом, ми бачимо вже не плашечку, а ось цю нормалку, яка сюди запеклась. Ось такий вам метод, да? Але коли ми дивимось, прям напряму, ми її не бачимо. А бачимо тільки ось цю плашечку. Тобто він стратегія, да? Воно може, здається, тут щось не так, да? Тут щось, якась нормалка залізла, але насамперед воно таки потрібно, воно навіть таки краще. Так, тут я, значить, зробив такий відкритий варіант. Це прям на максимум воно відкрилось, на який я хотів, да, зробити. Тобто воно так відкрилось, тут
пружинка, вона так штовхає цю штучку. Це відокремлено також, трошечки виїхало сюди. І ось ці два гачки, да, я не знаю, як дві ручки, вони просто окремо також тут є у сцені. Так, ця шляпа також тут у нас є, дуже прям чисто вийшло. Прикольно тут так. І самий акумулятор. Ось він. Все. Тобто, з бейками я нічого тут не чудив. Я хотів об'єднати спочатку, я коли почав бейкати цю штуку, я думав зробити все в closed варіанті, коли все прям, ну, ось ця кришечка, вона тут, да, ось там ще щось. Я таки бейкав, дві АОшки, я комбайнив ці АОшки в мармосеті, тут прям дуже це просто робиться, через текстур ви можете комбайнити текстури, тут маскувати, ну ви самі знаєте, що в мармосеті тут прям оновлень багато, особисто в 5-му. Да, ці оновлення, вони стосуються більш текстур, можна прям там нормально робити текстури, але я не заради текстур це все діло тикав, а для того, щоб комбайнити АОшку, одну блендити з іншою, да, щоб це робити не масками там в фотошопі, як я це робив раніше. Коли потрібно було, я вже забув, коли мені доводилось комбайнити АОшки нормалкою в фотошопі, прям дуже давно, тому що, ну, взагалі воно бейкається все нормально з першого разу. І саме головне, щоб у вас була нормальна лоуполька, нормальна UV-шка, неймінги розставлені, да, на хайполі, на лоуполі, щоб у вас хай, лоу було все чітко, суфікси ці розставлені. І все. І ви просто натискаєте кнопку бейк, воно забейкає вам все, що потрібно, і готово. Вот, значить, а цю скляну штуку я не пам'ятаю. Да, я бейкав її, да, я також її бейкав, просто зробив в мармосеті такою прозорою склом. Ну і все, ось такий бейк, тобто дуже швидка фаза. Ось тут це воно так виглядає прекрасненько. Ось тут такі штучки, нормально. Так, і що? Будемо, значить, рухатись до текстур. Давайте, let's go до текстур. Так, значить, давайте розбиратись з текстурами. Ви зараз бачите відкриту Substance сцену, да, і сет другий. Я, на жаль, не зможу вам прямо показати кожен цей леєр, так, кожну папку, кожен сет, тому що і так відео дуже довге, да? Якщо я буду ще показувати вам і текстури в повному обсязі, ну, це я просто бахнусь сам, да? Не ви, а я сам бахнусь. Тому я вирішив зробити так. Зараз я вам покажу цікаве місце, прям в деталях, да? Прям шар за шаром буду вам показувати. Якщо вам буде цікаво прям подивитись на самі текстури в Painter, я залишив цей файл на своїй Patreon-сторінці, ви можете побачити його там, він там буде коштувати певну суму грошей, так, або ви можете його отримати, придбавши певний рівень, тобто певну підписку. І ви там отримаєте і SPP-шник, і ще файли, які я використовував тут, наприклад, там генератор оцього волосся, да, як пил і тому подібне. Тобто це буде включено в повний пакет, і плюс ви ще отримаєте менторство від мене, так, на цілий місяць. Ну, якщо там будете подовжувати, так, то і не тільки на один місяць. Добре, ми зараз будемо розглядати Cup Sticker, ось цей стікер, тому що, ну, я вже казав, точніше, я буду казати на етапі рендеру, що це одне із найцікавіших місць для рендеру. Оцей стікер, тому що він задамажений не просто, як, знаєте, багато людей роблять як? Є наліпка, вони просто маскують її, додають оці штуки, які залишаються, так, після цієї бумаги, які наліпші на клей, і все. Я тут вирішив зробити прям пом'ятості такі, тобто вона, як сказати, вона погнулась, пом'ялась, так, і ще такі прям напливи оцієї всієї штуки, воно прям прекрасно виглядає, мені дуже подобається. Давайте я буду вам показувати це прямо в деталях. Я вже зараз бачу, що я би тут прибрав оці волоски, але
Все, я вже ці текстури засетапив, я не буду перерендерувати чисто через цю штуку. Окей. Значить, давайте розберемось, що це взагалі таке. Alt-Q я натиснув для того, щоб ізолювати конкретний цей текстурний сет, так? Щоб там відеопам'ять на цьому комп'ютері не сказала мені, що вона уходить. Так, значить, CapSticker. По Painter, давайте я вам покажу в цілому, що тут він собою представляє. Так? Дивіться, є папка Hide. Так? В цій папці знаходиться дуже багато слоїв. Так? Це пусті просто paint леєри, у яких є хайтмапа. Вона додана тут просто в цей філ. Тобто тут є філ на якусь хайтмапу. Так? Воно все підписано, тобто в мене прям чітко все зроблено так, щоб людина, яка відкрила цей Painter, вона прям розуміла, що до чого відноситься. Ну, звісно, і мені буде простіше так текстурити, так, і людині. Вже оці пейнти я ніяк не підписував, тому що, воно і так буде зрозуміло, що воно робить. Просто в маску заходиш і вмикаєш. Бачимо, тут багато є оцих пустих paint-леєрів. Це все в папці Hide. Я накинув сюди якір для того, щоб потім використовувати цей Hide, підгружати це все діло в генератори, щоб генератори мені вони брали інформацію з нормалки, яку я запікав, з курватури, і плюс ще оцю хайп-мапу закидали як в курватуру, щоб генератори працювали ще із нею. Далі метал. В папці метал є ще папки Steel, Cooper, Painted, тобто тут все є base, тобто все підписано, все дуже прям зрозуміло, що є взагалі купа тут ресурсів, дуже багато чого, окрім цього скріну, просто два таких леєри і все, ну тому що його і не видно. Так, Rubber, Cup Sticker. Давайте я покажу вам цей Cup Sticker, тобто ми вимикаємо повністю все, окрім бекграунду. Зараз воно прогрузиться, я покажу, як воно тут все реалізовано. І у нас ще буде в хайтмапі, точніше в хайт-папці, так, тут ще буде кап. Я зараз знайду цей леєр. Там я робив, якраз я пропрацьовував там усі напливи хайтмапи. Так, ось Label Height 1 і Label Height 2, і навіть і третій є, так? Дивіться, це просто базовий леєр з якимось там дастом. І оця нормалка. Що це за нормалка взагалі, так? Чому вона так виглядає? Давайте я заходжу Label Height 1, і ми бачимо це все діло, що я тут пропрацьовував. Тобто, це, давайте кожен шар буду вмикати. Тут є багато чого, що я малював руками. Є також речі, які я використовував завдяки оцим гранжам, альфам, стенсілам, так? Воно якось так, коли я працював над цими текстурами, я помітив, що взагалі, коли ти додаєш просто гранж, коли ти додаєш щось генеративне, це прикольно, але воно більш починає якимись фарбами грати, коли ти починаєш це пропрацьовувати ще руками. Тобто ти десь маскуєш, десь ти навпаки додаєш щось стенсілом. Тобто це прям дуже важлива річ. Не соромтесь використовувати стенсіли. Дуже мені допомогли стенсіли моїх колег, товариші з Discord-серверу Weapon Group. Посилання буде в описі. У них там є аж цілих 4 паки оцих стенсілів. Безкоштовно ви можете просто завантажити і все, і використовувати. Звісно, що не одними їхніми стенсілами я це все діло робив, але, це ж прикольчик. Додатковий прикольчик можете використовувати. Так, значить, переходимо. Тут в мене вже прогрузилося. Перший пейнт, просто такі маски. Другий пейнт. Що буде робити мені другий пейнт? Linear Dodge стоїть, я, значить, щось додавав сюди. Воно буде довго прогружатись, у мене 4К текстура. А далі тут, бачите, такий пейнт я прям промалював.
Ну, давайте я буду не в масці показувати, так? Щоб ви бачили прямо в матеріалі, що тут коїться, так? Що тут прямо відбувається в реал-таймі. Кожен леєр. Так, дивіться, значить, є ось така картинка. Наступний Paint Layer. Він буде вже на нормалі, тобто на нормалі можна як і віднімати значення, так і додавати. Ця коска, вона насамперед не дуже сильно вирішує, так? Тобто без неї, звісно, картина прям сильно не зміниться. Але те, що вона тут існує, це прикольно. Прикольна річ, тому що інколи на наклейці під нею може там якийсь шматочок, не знаю, пилу, да, ще щось залишитись, і вона просто ось так наліпиться. Тобто, можливо, це брак виробництва, так, можливо, це ще щось, можливо, це деформація цієї гуми була якась. Потім я це все діло шліфую просто блюром, щоб у мене було не так прям жорстко. Ось ця хаймапа, тобто ви тут можете побачити, я зробив такий надривчик, да? Ось тут в мене маска є, ось тут є надривчики всякі. Далі, Paint вже йде на Multiply, тобто тут я вже взяв і обмежив конкретно, де я хочу цю хаймапу бачити, де не хочу. Далі є Shape Paraboloid, він також іде у мене на Multiply. Я не знаю, чому я використав і те, якщо можна просто Shape Paraboloid використати. Можливо, через те, що я дуже багато повертався до цього Paint Layer і додавав щось, перебирав, потім на наступний день зайшов, вирішив додати, те не прибрав. Це ви можете і зі свого досвіду також знати, що десь, можливо, якась зайва річ у вас і залишиться. Далі Levels. Я тут, зараз ми подивимося, що я зробив. Ага, я просто зменшив цю інтенсивність. Так, оці два пейнти, бачимо зверху, вони додали такий кантик. І інший пейнт додав оцю всю саму смаковинку. Так, що це таке? Це просто звичайний пензлик. Ми беремо і ось так на дуже низькому флоу, хоп, там підмалювали. Там трошечки так, там трошечки так. Тобто воно в масці не дуже прям розбірливо ми можемо це все діло побачити, тому що дуже низькі значення, і якщо ми будемо малювати в масці, ми можемо це не побачити і будемо збільшувати інтенсивність, але коли ми переходимо до матеріалу, у нас хайтмапа починає дуже прям інтенсивною такою бути, тому нам доводиться це все діло зменшувати. І тому я на таких низьких значеннях маски я вам раджу робити якісь зміни в більш матеріалі, тому що ви будете на фіналі ж бачити матеріал, а не саму маску. Тому вам більше маска тут не дуже прям потребуєте ви цю маску бачите. Далі, Label Height 2. Тобто, основна фішка робиться просто хаймапою, яку ви промальовуєте власноруч. Ви можете, ви тут бачите, що взагалі я тут використовував тільки ці Paint Layer і все. Тут я взяв Creases Soft, так, це дефолтний grayscale, який ви можете побачити там ось тут, да, десь. Просто закидаєте, налаштовуєте талінг, налаштовуєте інші параметри і готово. Label Height 3, давайте подивимося, що це таке. Напевно, це ось великий такий язичок. Як я його робив? Давайте я вам покажу. Такий лайфхак. Це просто ось така штука, яку я витягнув з цього. Як його, ми можемо називати? Ми можемо називати це все діло альфи. З от такої альфи я це все діло витягнув. Ось така штука. Я знайшов просто в інтернеті я знайшов картинку, там був така жовта наліпка на білому фоні, я з неї зробив чорно-білу картинку, зробив більш контрастну і все. Потім стенсілом взяв, її тут промалював, дав пейнтеру зрозуміти, де в мене буде ця штучка, де мені не потрібно і все. Тобто воно ось тут існує і готове. Потім я на це діло накинув ще нормал, десь я там міг підмалювати,
Ну, ви всі знаєте, що взагалі ми після того, як наносимо базовий якийсь шар, потім ми підмальовуємо, щось робимо більш комплексніше, да, щоб воно у нас красивіше відображалось. Окей, з хаймапою ми закінчили. Давайте далі перейдемо. Cup White. Cup White, ну це оцей паттерн, я не знаю, як це, інфографіка просто, да, будемо називати це інфографікою. Тут нічого складного немає, просто є перший такий лейбл, другий, що це в мене, Paint, який щось робить, я не знаю, що він тут робить. Далі, Circle. Дивіться, без цього Circle у нас товщина відрізняється, так? Тобто ми можемо побачити тут, що вона така тоненька, тут вона товща. Я просто зробив Circle, щоб у нас товщина була якась одна. Далі, Grunge Paper Ripped. Це я додав просто сюди гранжик якийсь на сабтракт на 40%, щоб у нас цей паттерн був такий підзатертий трошечки. Далі йде нормалка. Нормалка це просто білим пензликом взяв і промалював тут. Що це таке? Це у нас просто ось наліпка, вона береться і загибається. Ось і все. Тобто ми тут бачимо тильну сторону ось цієї бумаги. Ось і все. Тобто вона буде загнута. І далі ще є якийсь нормал, який щось також робить. Я такий і не зрозумів, що він там робить. Ну окей. Тобто ось воно таке діло. Label Height. Це я взяв, значить, маску з Height глобальну, так, тобто це прям глобальна маска всього хайту, який я там наносив, і зробив йому color і roughness просто іншим. Колір я трошечки висвітлив для того, щоб такий об'єм у нас був, да? Ось тут. Ну і, звісно, roughness також він повинен у нас відрізнятись. Є таке діло. Чому я зробив цю наліпку різного рафнесу? Ну, ось цей паттерн, так, білий. Чому я його виділив на рафнесі? Тому що, мені здається, коли ви виділяєте відокремлюєте оці всі штучки, воно на рендері фінальному просто цікавіше грається. І коли я буду вам показувати рендер ось цього капу, так, ось цієї кришечки, трохи далі, да, коли ми перейдемо до рендер-секції, то ви побачите, що я там додаю лампочку, і ця лампочка, вона прям підкреслює саме roughness ось цієї білої інфографіки, і вона читається краще. От. Тому відокремлюйте. Далі, glue inside, тобто це клей, так, оцей всі залишки клею, які у нас залишились. Я сюди додав ще конкрет, тобто це текстурка просто якогось там хаосу, та, просто шум. Накинув хаймапою, трошечки її також олеосами там приспустив, так, щоб воно у нас була така хаймапна. Далі, dust inside. Dust, який збирається, так, тобто він накаплюється і він там і залишається, тому що це як така липка, я не знаю, клейка, так, структура, і тому воно тут буде все наліпати. Color Variation 1. Додається тут якась жовта плямка. Scratch. Scratch – це більше про ось цю штуку, тобто ось без скретча зі скретчем. Тобто воно більш як починає відокремлюватись, оця полосочка, так. Color Variation 2. 2, це просто такий глобальний бруд, це не прям пил якийсь, це так просто затертість. Тобто ось така лайтова штучка. І Label Borders, насамперед, я би його зробив прямо на 100. Ні, на 100 я б його не робив. Окей, просто мені зараз здається, що ось без нього, ось і з ним. Тобто різниці великої ми тут не можемо побачити, так, тому що він тут на 36. Я би його збільшив йому інтенсивність, так. Що він робить взагалі? Він робить так, щоб у нас ця наліпка, вона більш-менш вписувалась в цілому в цю картину, щоб вона не просто відокремлювалася тим, що вона біла така, так? А ми просто її беремо і краєчки оці затемнюємо трошечки для того, щоб вона вписувалась просто чіткіше. Ось і все. Тобто тут нічого такого. І сама маска на Cup Sticker – це оцей Shape Paraboloid. І пейнтом я тут взяв, просто протер
до чорної штучки і все. Оцей глу це один леєр. Має він таку маску, ще параболоїд, конкретно Multiply 42. Якась атмосферка вже у нас, да, створюється. Клаудом те ж саме. Пейнтом щось я тут зробив. Ось тут щось я зробив. Ось тут пейнтом щось я зробив. Нічого собі, офігеть. І ще один paint, це просто тут протертість, щоб глу був не на 100%, а також він трошечки там підтерся, да, бумагою туалетною. Ось тут. І все, коротше. Ось така штука. Фул текстури ви можете побачити і прям поклікати ось ці всі шари, ось ці всі папки, повимикати, подивитись, як я тут робив. До речі, я там пасхалочку одну залишив. Якщо ви будете дивитись, да, така прикольна там штучка є. Якщо ви будете ретельно прям дивитись, да. Ну і все. Тобто на текстурах я не буду зациклюватись. Просто ось такі вони є. Тому з текстурами тут ми можемо закінчувати. Я вам розкажу тільки про Grunge Dust. А у нас є, я згенерував також в клоді ось цю штуку. Є такий гранжик, який ви можете генерувати самі. Так? Тобто це просто повзуночки, це HTML файл, і ви можете його тут крутити для того, щоб брати і використовувати для того, щоб доповнювати свій пил, щоб він був не просто, як, знаєте, просто по дьорту, ось так кантик по аочці, воно там лягає. Ні. Ви можете робити ось такі штуки, завіточки, так? Тобто це якась волосня, це прям якась фігня, яка тут залишилась. Тобто це воно тут все є. Ось ці крошки, які ми бачили на референсах, так? Ось ці всі штучки, так? Це є той самий гранж, який я тут використав. Ви можете його отримати разом з цим Substance Painter файлом, він буде там в архіві лежати. Ну і все. Тобто по цим всім штукам пробіжались, розказав. Думаю, що цілком робота така комплексна, я думаю, що вам вона також подобалась. Немало часу я на неї витратив, але думаю, що воно того вартує. Тому, друзі, будемо зараз переходити до рендер-секції. Це дуже цікава секція. Я думаю, що заради прям цієї рендер-секції я би і дивився це відео, якщо був би початківцем. Тому можу вас попросити не скіпати наступну секцію, прям додивитись до кінця, там є дуже багато прикольних штучок. Давайте переходити. І так, ми зараз на етапі рендерів. Да? У мене прям дуже така велика сцена. В мене їх 4 або 5 в блендері. Да? Ось тут прям в мене, ви самі можете, 4 сцени в мене в блендері. Да? І кожна зроблена під окреме оточення, тобто під окрему інвірку. Що ми можемо побачити? Значить, да? Цей рендер, він такий open, це opening, да? Це opening моєї роботи. Зроблено тут було, саме тут було зроблено нормально, да? Тобто тут без якихось там складних речей, все дуже просто робиться. З квікселю бріджу у мене він досить стоїть. Він взагалі перейшов вже до фабу. Але я обираю Stay Here, тому що дуже зручно викачувати щось собі на комп'ютер. Прямо ти натискаєш і download. Все. Ви можете побачити, що у мене тут галочки стоять. Що це таке? Коли був оцей хайп щодо фабу, коли нас пугали тим, що, у нас всі ці асети стануть платними, або там щось з ними буде, були скрипти в браузері, да, в Chrome. Це було... Ти просто вставляєш цей скрипт, і він тобі бере, викачує кожен асет, просто purchase робить, да, наче він його купляє. Щоб він просто був у тебе в бібліотеці. Потім цю шнягу закрили, став фаб, да, основним, але в мене воно все залишилось. І багатьох людей, які також цю фішку робили. Тому, як я рад, що через 2 роки
після того, як зробив оцю фішку з мегасканами, мені вони знадобились. Не прям всі, але відсотків 90 я робив на сканах з цього бріджа. Ось, значить, що тут є у мене на сканах? Давайте я зараз запущу. Я не знаю, буде воно впливати на якість запису. Я сподіваюся, що ні. Значить, із бріджа я стибзів ось ці кувшинки. О, тут в мене навіть така штука, її не видно. Кувшинки, да. Сам матеріал оцієї болотяної води, болотнистої, не знаю, як її правильно там сказати. Коротше, ось така мутна вода, в яку я ніколи би навіть і ногу не занурив би, щоб помочити. Коротше. Все. Інший асет – це мій асет. Тобто це те, що я сам сканив. До речі, ви ж не знаєте, напевно, да? Я вам зараз розкажу. Тобто всі рендери, які були зроблені, які ви можете побачити на ArtStation, вони були зроблені за допомогою, я там використовував деякі свої асети, які я сам робив фотограметрію, да, оцей скан. Це 3 дерева. 3 деревини усієї поваленої. Тобто це перша. Ось така, вона, ви можете самі побачити, який тут resolution, да, тобто воно прям таке дуже, да, в нормальній якості. Це перше дерево, там ще, коли ми перейдемо до зимового рендеру, там буде вже інше, це я також його сканив. На жаль, третього я ніяк його не використав, до що я, просто не захотів. Я зробив йому скан, але я його не використав. До чого я це все діло розказую, друзі? Ви за посиланням в описі зможете перейти до мого Патреону, і там на Патреоні вони будуть безкоштовні. Ви зможете викачати в Full Resolution ці 3 великі повалені дерева собі на комп'ютер, просто безкоштовно підписатись, да, щоб ви були мембером моєї Patreon-сторінці. Тоді у вас буде доступ до того, щоб ви викачали всі 3 оці скани. Текстури там 8К, по декілька сетів, тобто на цьому дереві 4 сети, да, по 8К. На дереві, яке було у зимню пору року, на цих рендерах, там взагалі 8 цих текстурних сетів, тому що там дерево прям з усіх сторін. Тобто тут з цієї сторони я не робив скан, да, тобто просто ось ця сторона. Але інше дерево, там воно з іншої сторони також буде засканено. Да. І третє теж там. Ось так воно буде зроблено. Тобто з такого виду і все. Значить, да, ви можете безкоштовно це все діло викачати. Let's go, юзайте це також у своїх рендерах. Я думаю, що мені буде приємно бачити це все діло у вас на рендерах, а вам буде приємно використовувати якісні 3D-скани. Щодо 3D-сканів, я планую ще зробити окреме відео, як це робити, да? Прям вийти на вулицю, вам засняти, показати, розказати, що натискати, щоб ви самі могли робити такі чудові 3D-скани в дуже крутій якості. І це прикол в тому, що у мене тут рендериться тільки приціл. Ось. Він маленький. А коли ви будете рендерити свої пушки, свої якісь пропси, да? Можливо, комусь там потрібно. Або просто закинути це все діло, оптимізнете і засунути це в Unreal, можливо, там для якоїсь своєї гри, або там для environment, можливо, ви там в Unreal, да, рендерите, просто як енвірка. З ракурсу того ракурсу, друзі, просто ніяк не відрізнити від реалістичної фотографії. Тому я думаю, що я зробив гарне діло. Тому чекаю вас всіх у себе на Патреоні. Не забудьте ставити і під цим відео лайк, да? І на Патреоні також ставте лайки. Можливо, комусь буде ще цікаво, да? Щодо Патреону скажу, що я виклав туди не тільки оці 3 скани, я закинув туди ще Substance Painter сцену, ще декілька корисних ресурсів, які я використовував під час текстур. Це все також є на Патреоні, але
воно вже не безкоштовно, да? Тобто там потрібно або окремо придбати, або разом з рівнем, з підпискою. Тобто ви, окрім Painter, наприклад, да, Painter файлу, отримаєте ще і менторство від мене. Звичайно, якщо ви оберете потрібний рівень підписки, який включає в себе і те, і інше. Взагалі-то кожен рівень підписки він включає в собі менторство просто в різної кількості. Да? Тобто один там рівень він більш простіший, да? Але він і з меншою вартістю. Інший рівень там прям вже супер плотний контакт зі мною. Да? Можливо, буде колись рівень, коли ви будете тут стояти поруч, я буду вас прям вчити, да, чомусь. Тому, друзі, переходьте за посиланням. Там дуже багато, ну там просто кладість інформації, тому я думаю, що вам буде корисно це все діло подивитись. Там є навіть якась частина безкоштовного матеріалу. Ну, коротше, самі все побачите. Так, значить, щодо рендеру. Тобто ви побачили цей сетап, тут 3 асети всього. І оце дерево, да? Тобто воно третій асет. А сам приціл, що це за летіси? Да? Тобто ці летіси я зробив так, щоб ця резинка вона була така погнута, тому що приціл він скошується, тому що частина його, оцей візор, да? Він нахиляється, він також, в нього є своя вага, і він просто перевішує весь приціл, тому він опирається на резинку цю. Я і зробив оцей летіс для того, щоб показати, що воно там торчить. Значить, що ще я тут робив? По освітленню, як я виставляю освітлення? Значить, ну, на environment сценах я використовую HDRI, да, тому що HDRI на environment сценах це, ну, я думаю, що найякісніший вам надасть результат, тому що HDRI – це environment. І коли ви його використовуєте як для освітлення, ви краще не зробите просто. От. Тому тут я використав HDRI-ку якусь, я не знаю, що це, ну, якийсь схил, да, водойма і такий захід сонця. Все, тобто більш нічого не потрібно, така красива тінь, вона так підсвічує, ось тут такий контур невеличкий, ну це не прям контур, да, це прям просто такий rim light, якщо я не помиляюсь, що так воно і називається. І ось ця лампочка, ось цей ліхтарик, я його закинув, щоб він підсвічував мені ось цю зону, тому що без нього, давайте я його просто вимкну, ось ця зона, зараз вона прогрузиться, вона буде темна. Ось, бачите, тобто вона темна і якось воно не дуже, тобто якась чорна зона, тут мені не потрібно, я її взяв і просто зробив світлішою, просто ось цим спотлайтом. Ось цей кон, ви можете побачити, да? Я прям звузив сюди, щоб воно лупило цим світлом на такий невеличкий power. Ось, ну і все. Ну і для цієї батарейки. В 5-му блендері, друзі, дуже корисна фішка, вони занесли. Ви можете обирати, ось для моїх area лайтів, ви можете обирати колекції, на які це світло буде впливати. Тобто, отут в мене є Area Light, але він світить виключно на приціл. Не на цю корягу, да? Він виключно світить на приціл для того, щоб давати йому такий блік. Це дуже зручно. Наприклад, там для цього, да, це я зробив для батарейки. Тобто батарейка, вона з таким бліком також, бачите, да? Якщо я ось тут вимкну, в мене буде освітлене прям повністю все, всі тіні вони кудись зникають, воно це не потрібно. Тому в блендері це дуже корисна фішка. Раніше потрібно було це рендерити окремо, об'єднувати в цьому композері. Ну, прям гемор повний. Тому, да, зараз з цим всім ділом набагато краще, набагато зручніше це все діло робити. Так, ну, не буду довго затягувати. Що у нас тут по камерах? Дві камери. Вони знаходяться в однаковому положенні, просто у однієї камери у нас є focal length 145 мм, ну, для того, щоб воно було так більш клоузапно. Да? Інша камера у нас має 96 мм для того, щоб більш так показати прям енвірку всю, да? Щоб воно як не тільки приціл, да? А от все інше. Ось це дерево, от там ще щось.
Focal, точніше не focal, а cal, точніше не cal, а depth of field я використав тут 12. Взагалі, я знаю, там для макрорендерів використовують 2, 1, 4, але тут воно просто не потрібно, воно буде дуже сильно милити, мені це не потрібно. Все, тобто 2 рендери, рендерилось це все діло в 4К. Ось такі налаштування. Ви тут можете побачити всі налаштування, що я використовував, все, тобто більше нічого не потрібно. Скільки семплів було? 1024 семпли з денойзом від OptiX на Nvidia відеокартах OptiX. Ну, здається, мені 40-ві серії вони вже підтримують оці OptiX з AI цією розробкою. Да? Тобто воно дуже швидко денойзить. І все чудово. Так, ну це що стосується першої environment сцени. Вона була зроблена, ну, я думаю, за годинки 3-4, прям повністю. Да? Вам скажу таку річ цікаву, що взагалі, коли я починав робити рендери на цей приціл, у мене не було якогось концепту, у мене не було задумки ніякої. Тобто я просто виставив ось це дерево, думаю, так, що тут можна засунути? Так, значить, знайшов оцю HDR-ку, да? Бачу, що вона з водою якоюсь. І я отак от дивлюсь і бачу, що в мене, дерево і вода. Блін, а це круто, да? І я знайшов матеріал води для того, щоб... Ну, тобто, натхнення, воно в мене було під час створення цих рендерів. Тобто я ні на кого не спирався, да? Я ніким не вдохновлявся, да? Тобто все це діло, воно було якось експромтом, да, зроблено, тому ну, ось такий результат я тепер маю. Так, ми переходимо до Environment Scene 2. Давайте подивимося, що у нас тут, блін, друзі. І так, ми зараз можемо тут бачити другу сцену з енвіркою. Значить, вона, ну, тут прям комплексна, да? Я можу сказати, що я над нею працював, ну, десь дня 2, да? Тому що щось додавав, щось там змінював. На наступний день я прокинувся, побачив, що у мене тут, блін, щось тут вилазить, я взяв, почав все міняти. Тому, да, ось ця енвірська сцена, да, вона прям зайняла, ну, багатше, да, часу, ніж інші сцени, але вона досить цікава. Да? Давайте я вам покажу розбір цієї сцени. Дивіться. Значить, як я вже казав, тут я використовую своє дерево, тобто ось це основне дерево, це моє дерево. Ви бачите сніг, да, ви бачите не тільки сніг, що йде ось так емітером, да, який я тут нафаршмачив. Ви можете ще побачити прям сніг, який на дереві самому, хоча у нас зараз не зима, да, і я робив фотоскан не зимою, тому я вам покажу, як я це все діло зробив. Значить, дивіться. Я зараз так от, так зроблю, да. Навіть бачите, що в мене зараз сцена ця прям тормозить. Ну, вона доволі така навантажена. Сніг. Я з нього і почну, для того, щоб потім його взяти і прибрати, щоб мене сцена була більш такою менш завантаженою. Значить, в мене тут є просто Particle System, тобто це звичайний емітер, в який я засунув колекцію. Колекція Snowflakes. Snowflakes, в мене тут всього 2 плейна. На них є ось такі. Я не знаю, як вам тут показати. Коротше, це прев'ю. Можна ж тут показати, да, це прев'ю. Супер. Значить, да, тут в мене 2 плейна. Я викачав з інтернету ось ці сніжинки, засунув першу і засунув іншу. Тобто, ну, навряд чи ви це заціните, тому що воно в Motion Blur в мене тут в блендері, да. Але я отак от подзапарився. Я думав взяти і засунути кожну сніжинку, прям обліпити на приціл, наче вона там тільки що впала, ще не встигла розтанути. Ну, я так вже я не вирішив так заморачуватись, тому вони просто падають в мене, да, ось так. Значить, але якщо ви побачите, якщо ви зазумитесь там на рендері, то там видно деякі сніжинки, вони попали в фокус, і вони не так, щоб сильно були заблюрені. Тому там ось ці контури, вони прям нормально їх видно. Так, значить, да, давайте я їх приберу, тому що воно, зараз прям літає. Значить, да, тут 2 камери. 2 камери. Перша камера
знову ж таки на 145 мм, а друга камера на 96. 96-90 там не важливо. Просто я на смак підбирав, да, ось цю штуку. Тобто одна така клоузапна, інша не клоузапна. Чому я зробив так? Да? Тому що першим рендером не клоузапним я хотів показати просто environment, як я зробив environment, да? А іншим рендером, який більш клоузапний, показати, як приціл в цьому environment взагалі існує. Да? Тобто ви можете побачити тут. Я таку підпорку зробив дерев'яну, це просто асет, який сюди засунув. До речі, да, тут можете ще. Я вам покажу, що тут я зробив летісом також цю резиночку, да, тобто вона ось прям вигибається, да, вигинається. У камер налаштування прям точно таке. Ось можете побачити, да, 12, 16, 38, 2. Оцей ротейшн, взагалі, як ви його там не будете крутити, я взагалі не побачив ніякої різниці. Я так розумію, це більш на боке ефект впливає, тому коли у вас прям дуже великий цей блюр, то боке ефекти можуть з'явитися, да, і цей ротейшн, він їх може якось там покрутити. Але ну, тут такого боке не буде, тому що в мене тут блюр природній, да, це не макрозйомка, це нормальна зйомка, звичайно, тому тут його і не повинно бути. Так, ну да, дві камери, нічого такого. Оці асети, я все викачав з цього, з бріджа. Да? Бачите, інвірка, вона така зелена. Чому вона зелена? Тому що я її трошечки пофарбував в блендері. Я взяв там, накинув, просто більш зелений підняв, щось там припустив, ну, RGB ці curves, да? Curves, я взяв їх трошечки, correction навів корекцію, да? Тому що я не хотів, щоб в мене була така червона картинка, щоб в мене ці тіні були більш жовтими такими, да? Тобто це як той самий, як його називають, golden hour, да? Коли у нас захід сонця, і воно прям лупить таким оранжевим, воно там прям прикольно виходить. Оці всі асети, це я взяв з бріджа, і воно було вже засніжено, да? Тобто цей сніг, це було взято, але це дерево, давайте я його не зможу. Зможу, окей. Добре. Значить, це дерево, моє дерево, да, те, що я вам показував. Я зараз давайте зроблю ось таку картину, воно там хай прогрузиться, щоб ви подивились просто тільки сюди. Да? Я вам розкажу, як я зробив оцей шейдер. Тут все супер легко робиться, цей шейдер, він не складний. Так, значить, давайте розширю. Що це за дерево таке? Звичайне дерево, без снігу воно виглядає як звичайне дерево, да? Тобто ви можете його викачати, воно у вас буде не засніжене. Але щоб зробити сніг, мені довелось використати ось такі ноди. Ви можете зробити скріншот, ось я ось так ось зроблю, да? Раз, два, да? Тобто зробити такий скріншот, тупо все можете скопіювати, просто сюди текстурку дерева свою засуньте, да? Або, можливо, це у вас буде не дерево, можливо, це у вас буде там метал якийсь, ще щось, да? Можливо, там якийсь трактор робите і хочете його засунути в сцену, яка зроблена там зимою, да? Це все можете використовувати, просто сюди в цей Principal BSDF підключайте свої текстури і все у вас буде чудово. Оця нормалка, да? Тобто на моїх сканах я використовую тільки диф'юзку. Нормалка там не потрібна, тому що у нас дуже велика кількість полігонів, там щось 16-30 мільйонів трісів, да, на це все дерево. Тому воно дуже деталізовано фізично, да, в геометрії, тому нормалка там взагалі ніяк нам не потрібна. Потрібна тільки дифузка. І дифузку я її сюди закинув, да? Тут нічого такого складного. Маска. Що це за маска? Це маска самого снігу, а це сам сніг. Ось так він виглядає. Це сніг, який використовує ще displacement, тобто на рендерах він буде трішки такий припіднятий, да? Тобто він не просто флетовий на текстурі лежить, він трошки там в нього є свій бамп, він дуже так реалістично виглядає, тому такий шейдер. Цей шейдер, це не я це вигадав, да? Тобто я просто заліз в YouTube, безкоштовне відео, подивився, чувак робить, він там продає. Цей шейдер я просто по відео взяв, зробив за, не знаю, за хвилин 7. І все. Тобто тепер воно тут все в мене існує.
А саме цікаве тут маска. Маска також. Просто заходьте на YouTube, гуглите How to make snow shader in Blender, все. Тобто там буде багато відео, як люди це роблять. Значить, давайте покажу. Давайте я вам покажу. Значить, ця маска, де, ну, я думаю, що Color Ramp, да, думаю, оцей Color Ramp можна буде використати, як показати. Ні, давайте оцей Multiply. Це маска, вона працює по нормалу. Тобто, це як ви бейкаєте в мармосеті, наприклад, там точніше не weighted, а World Space Normal, да, ви його бейкаєте, і він прям з усіх сторін таку робить градієнт різнокольоровий, який ви можете юзати потім для того, щоб використовувати position, генератори в Painter. Ось тут в блендері така ж сама нода, тобто ну, тут нічого не потрібно запікати, просто це як нода Normal. Так, воно ж тут прогружається, да? Ні, рендеринг дано, я не розумію, а чому воно не показує? Ну-ка, давай-ка. Все, я зрозумів. Тому що, да, ось це дерево, воно в мене розбито на 8 текстурних сетів, і оця частина, вона якраз не підпадає під той текстурний сет, який я зараз роздивляюсь. Значить, де воно в мене? Ось тут, да? Ось ця частинка. Тобто ви можете побачити сам нормал, це як воно падає. Я можу це діло крутити. Ой, зараз не це. Можу крутити ось цей шарик. Ось дивіться. Зараз нормал він зміниться, да? Просто під іншим кутом буде падати ось цей light. Це як не World Space Normal, це як light-генератор в Painter. Тобто він просто лупить. І ви можете вказувати, де вам потрібен сніг, де вам не потрібен сніг. Ось це, бачите, да? Тобто ви просто крутите і все, воно там все змінюється. Так, воно здається, що це не складно. Воно і дійсно не складно, коли ти знаєш, що робити. Да? Але коли я починав тільки всю штуку створювати, я ніколи цього не робив в блендері. Да? Ось ці комбайн матеріали, я ніколи цим не займався, тому для мене це було щось нове, і я гуглив, як там зробити. Взагалі-то, коли ви тільки починаєте що робити, да, що вам в новинку, коли ви не робили цього раніше, ви більше витрачаєте часу на те, щоб знайти потрібну вам інформацію, як це зробити. Ось, коли ви це зробите в перший раз, все, ви в інші рази будете просто ось так робити за 5 хвилин і все. Так, значить, добре, я показав, да, вам цей шейдер. Це, напевно, саме головне, що я хотів показати. Я показав вам ці сноуфлейки. І що? Що ще можна вам тут показати? Якісь дрібні деталюхи, які можна використати. Наприклад, там ось ці штучки, да? Це в мене якийсь, я не знаю, це просто листя якесь, да? Я його просто взяв, оцей же самий генератор снігу, нафігачив, щоб вони наче там під снігом були. Якщо так от наближуватись, воно дуже якось калово виглядає, да? Ось такий якийсь дисторшн великий. Але, в принципі, на цих рендерах, які будуть видні, я не знаю, ось так, да? Тут воно органічно достатньо виглядає, без оцих всіх штук, тому на це можна і не звертати увагу. Ось це нормально. До речі, я взяв ось цю поверхню снігову, да? Сніжну поверхню, і їй поскульптив її в блендері ось тут, так, щоб вона була в мене як більш дотична до цього дерева, бо воно було просто ось в меші. Да? Я взяв десь підтягнув Grab Tool в блендері, тут є в скульпчингу, да? Підтягнув деякі частинки, щоб воно, наче таким напливом, да, коли там вітер дує, дме, да, і у нас сніг прямо ось так от поверхнево наслаюється. Тобто ось таку штуку я передав тут. Ось ці всі гілочки, да, я не знаю, що це, просто трава якась. Вона також була взята з цього мегаскану. Я на неї трошечки додав також снігу. Так, це ви можете побачити, тут є щось зелене, да, оце листя, чому воно не опало. Насамперед, я навіть прогуглив цю штуку, і є рослини, які, не тільки ялинка, да, а ще там ось такі рослини, да, маленькі, які
Зимою також не скидають листя, які зелені, просто, можливо, там пігмент цього зеленого більш, ну, так, точніше, менш сатурірований, да, saturation, less saturation, і все. Тобто просто сніг налупашив, зробив сатурацію там в 50, на 50% менше, і все. Тобто, і буде вам щастя. От, ну, оце дерево, давайте, ось дивіться, оце дерево з мегаскану. Тобто воно також ну, нормально виглядає, да? Тобто нормально виглядає, але мої скани вони гарніші. Тому що ну, там 8К текстура і не один текстурний сет, а тут один текстурний сет, і тут можна зрозуміти. Да? Тобто я не якийсь там гуру, мастер цих сканів, просто я зробив для себе не шкода да, зробити щось дуже якісніше. Я просто думаю, блін, ну буде круто, коли я покажу цю річ людям, коли вони зможуть це самі викачати і використовувати в своїх роботах. Тому, друзі, нагадую, можете на Patreon переходити і там викачувати це все діло безкоштовно. Ці всі три дерева. Да? Ну, третє я вам не показував да, ще сьогодні, але третє вам, щоб було цікавіше зайти на Patreon, можете там подивитися. Там воно набагато красивіше, ніж ці два, які я вже використав. Так, значить, ну і все. Тобто, більше я не знаю, що вам ще показати. Ось це Light, да? Тобто, якщо ми подивимось тут, у нас є також освітлення. Якесь там стоїть, якесь там позаду стоїть. Ось тут навіть я зробив такий контурний, да? Контур ось цим ліхтариком якийсь ось тут, да? Тобто, тут не просто ти виставляєш асет, HDR-ку підключив, покрутив, і як тобі потрібно, і все, і пішов. Да? Просто якщо так зробити, дивіться, я вимикаю Light, в мене буде ось так. Тобто, ну, просто темна штука, я думаю, нікому не цікаво було б дивитися на темний ліхтарик. Да, воно, можливо, так, ну, я б не сказав, що воно більш реалістичне в такому випадку, ні. Я думаю, що ні. Просто воно більш можливо, реалістично в плані освітлення, да, але таке освітлення мені тут не підходить. Тому я взяв, влупив сюди кастомне. Да. Також зробив обмеження тільки на колекцію з цим прицілом, щоб ви могли побачити там блік, ось тут, там на резинці ось цей да, блічок. І до речі, да, ви можете побачити, що тут є сніг. Тобто я не просто поставив сюди оцей самий приціл, да, я йому зробив такий сніг. Ну, якщо ми будемо прям дуже близько дивитись, да, то це виглядає як, я не знаю, якась фарба, просто яка ось так з пензлика струсили, да, і все. Але, ну, з ракурсу рендера воно виглядає, як наче така, ну, дрібний сніг, він просто потрапив на поверхню і все. Тобто, це більш ніж достатньо. Те ж саме я зробив і для цього акумулятора. Так, а з цією сценою також розібралися. Да? Коли я генерував також ці сніжинки, я зробив ще вінт. Да? Тобто це вітер, який просто дме ось в такому напрямку, щоб сніжинки вони ну, більш агресивно да, так падали, щоб їх так розмазувало. І все. Тобто потім рендер, ті ж самі налаштування рендеру, і потім була корекція кольору в Photoshop. Також до цього дійдемо. Добре, тоді рухаємося до студійних рендерів. У мене їх тут ну, багатенько, да? Але з ними набагато простіше, це не NVIDIA. Отже, рушаємо туди. І так, ми тепер на третій сцені. Це не прям студійна сцена, це також NVIDIA, але дуже простенька. Я знаю, є люди, які просто на білому фоні рендерять. Я зробив білий фон, але він, ну, це як текстура, це як тканина якась, да? Насамперед, ця тканина, вона зелена, але я її пофарбував в цей, ну, не те, що пофарбував, я просто сатурацію в 0, да? Тобто вона ось така зелена, я її сатурацію і висвітлив на 4 value, поставив і все. Тобто з цим ніяких складностей немає. Значить, тут у мене просто приціл, він лежить, і акумулятор, ось так.
Це не прям клоузап, але ближче, ніж на енвайронментських рендерах. Да? Тобто тут можна прямо подивитись, що тут відбувається. Тим паче, я коли зробив корекцію кольору в фотошопі, я там ще зробив і цей шарпен, да? Тобто після шарпену прям можна більше деталей роздивитись, воно прям цікавіше стає, тому те, що ви бачите в блендері, це не прям фінальний результат. І це потрібно тримати в голові, коли ви самі рендерите щось, що ви повинні знати, що ви можете зробити після цього рендеру. Да? Якщо ви знаєте, що так, я зроблю корекцію, я зроблю ось там, можливо, тут віньєтку додам, можливо, там ще щось, і все. Тобто ви це знаєте, і ви цього не робите, коли сетапите сцену. Якщо ви не знаєте, як робити ці всі маніпуляції після рендеру, тоді, я не знаю, вчіться, да? Коли у вас багато досвіду, тоді ви можете опановувати багато тулзів і робити все, що вам потрібно, тому що ви знаєте багато способів, як це зробити, те, що вам потрібно. Це перший рендер. Яка його суть була? В тому, наче це було знято просто на ліхтарик з телефону, да? Тобто це взяв телефон, сфотографував з ліхтариком і все. Тому тут такі прям, не прям чіткі тіні, да? Я їх вирішив зробити трошечки такими підблюрнутими, да? Amount викрутив більше радіус цієї лампочки. Тут 3 лампочки всього. І все, да? Тобто одна лампочка, вона робить таку тінь напівпрозору, просто щоб якийсь об'єм був. Інша лампочка, вона підсвічує ось цю частину. Тому що якщо ми зробимо ось так, просто як на ліхтарик було знято, оцей спотлайт, да? Він в мене прив'язаний до камери. Ось тут бачите, да? Тобто він в мене прив'язаний до камери просто на якійсь відстані. Якщо я рухаю камеру, в мене цей спотлайт також рухається, і цей спотлайт, він направлений, ще бачите, на сам приціл. Тобто в нього є підв'язи такі з дядями, які можуть вирішити великі труднощі. І да, без цих додаткових ліхтариків, воно якось так скучнувато виглядає, тому я просто додав оцей, який просто глобально підсвічує, і ще один, який додає таке інше направлення, наче там ще якась лампочка, і щоб ми просто подивилися на усю деталізацію, да, яка у нас там присутня і тому подібне. Це перше, да, тобто ви можете побачити L1, Light 1, я його зараз вимкну інший Light, перемикнусь на іншу камеру і перемикну іншу модельку. Тобто ось так. Це інша моделька, освітлення теж саме, просто з іншого ракурсу, да, з іншого боку. Моделька вже іншою стороною лежить. Тобто ось така штука. Можна побачити іншу сторону модельки. Да? І тут я вирішив цей акумулятор поставити вертикально, тому що якщо він постійно лежить, це якось не цікаво. Да? Якщо він буде ось так ось стояти вертикально, буде більш цікавіше дивитись на рендер. Те, що він не прям повторює минулий рендер. Все. Тобто тут дуже все легко робиться. Тепер давайте перейдемо до вже прям студійних рендерів. Вони такі самі показові, ці рендери, тому що їх тут 5. Ці рендери самі показові, тому що на них для чого? Яка в мене взагалі була мета зробити? Тобто спочатку відкривається у нас такий opening, це environment render, да? Тому що вони завжди цікавіше, ніж за студійні. Environment рендери завжди прикольно роздивлятись. Там є багато деталізації. Це завжди в плюс вам іде. І привертає багато уваги глядача, який відкрив і дивиться. Це environment render, потім такий більш стислий environment, який ми зараз подивилися, да? Просто ось так на білому фоні, на якійсь там тряпочці, да? І потім вже
ми перемикаємось на студійні рендери, де прям сама мета показати деталізацію текстур. Тому що на environmentських рендерах ми прям всю деталізацію не зможемо показати. Нам потрібні клоузапи. А коли ми робимо клоузапи, у нас вся енвірка вона просто зникає з поля зору, тому що ми фокусуємося не на енвірку, а на саму модельку. От, тому енвірка вона більш показова, як в такому артовому стилі, а студійні рендери вони більш зроблені для того, щоб показати ваші старання на текстурах, як ви вмієте це все діло робити, і який ви великий молодець. Значить, дивіться, у мене тут є 5 камер. Прям, бачите, як я прям все назвав, все у мене там по папочках лежить. Ну, прям приємно з таким парубком мати працю, спільну. Значить, дивіться, S1 – це як сцена 1. Камера 1, перемикаємося на камеру 1, і тут у мене буде такий великий рендер, тобто я роблю по Y на 2, більше роблю йому розмір, resolution оцей, Цей рендер, він буде розтягнутий, як 2 рендера, тобто це 4К, але 4К розтягнутий ще по вертикалі. Ось, і по факту воно на ArtStation буде ось так виглядати, Ось так, потім ви гортаєте, вона безшовна, просто ось така, там інша частина. От, на цих рендерах я показую зверху деталізацію і знизу, Тут дуже багато ліхтариків, тут прямо їх дуже багато, Тобто це не просто 3, один там знизу, десь там зверху і все. Ні, тут їх багато, я зараз вам покажу кожен. Оцей, давайте вимкну блюр камери, тому що тут я не планував його робити. Значить, тобто ось такий рендер, ось таке освітлення. Тобто це 2 нижніх area light, які нам роблять контурний світло, контурний світ, як контурна мапа якась, в школі. Значить, дивіться, є 2 area light, які роблять нам контурне світло, так. Ось тут. Воно допомагає нам відрізнити модельку, її темні місця на текстурі з темним фоном. Чому саме я обрав чорний, а не білий? На білому, можливо, воно там якось престижніше виглядає. От білий такий елегантний колір, я вирішив просто на чорному влупити і все. Тобто я дивлюсь, у мене моделька така сіра, темних відтінків. Нехай буде фон також темний. Я просто його відокремлю від модельки оцими контурним освітленням. От, значить, є по боках, з однієї сторони, з іншої, ось тут. Зверху. І зверху є декілька оцих лайтів. Я вам скажу, що один лайт, наприклад, впливає тільки на одну модельку. Бачите, тобто оцей лайт, він впливає тільки на металеві частини ось цієї модельки. Тобто, якщо я отак вимкну, воно буде все біле. Якщо я не вимкну, воно буде більш так текстурне, тобто тут можна буде подивитись прям все, що я текстурував. Але якщо я вимкну цей ліхтарик взагалі, в мене не буде освітлення на металевих частинах. Чому я так зробив? Тому що коли я ось тут, це ж індивідуальна моделька, ми розбираємо індивідуально, можливо, у вас не так буде. Коли я виставляв освітлення, щоб воно фігачило сюди, в мене метал, він повністю пересвічувався, він був білий. І ми не зможемо побачити оцієї деталізації, оцієї фрізи, оцієї дамагу, який тут нанесений, оцієї всієї штуки, наче його тут відкручували, наратив чи такий. Ми це не побачимо, тому що воно буде біле пересвічене. А я хочу цими рендерами показати прямо все, що можна з цього ракурсу показати. Тому я просто відокремив цю модельку. Ось в мене є Metal Parts, тобто без них і з ними. І зробив освітлення так, щоб воно впливало тільки на металеві частини, його трошечки під іншим кутом, щоб нормально воно видно було, інша інтенсивність, і все у нас чудово. Ось так. І ось тут також. Ось це мені тут не дуже подобається, ось ця штука, наче прям дуже рафова, але з такого ракурсу, в принципі, нормально, там ще воно підшаманиться в цьому фотошопі, і все буде чудово. Так, далі.
Наступний це у нас ось такий рендер, і тут я вже, мені потрібно було поділити це все діло на 2, вернути, це ракурс. Тут також ортографія, до речі, дивіться, тут камери, вони в ортографії, це не перспектива, тобто тут ортографік стоїть. І ми Orthographic Scale можемо змінювати оцим повзуночком. Ось, для чого я так зробив? Для того, щоб ми бачили в ортографії всю текстуру, всю деталізацію. Коли вона у нас буде в перспективі, у нас буде моделька така ломана, можливо, там щось загибається. Я хочу прям чітко, щоб воно ось як із Fusion, ми там робимо. І все. Тобто, збоку 2 види, спереду, бачите, тут такі розводи розмазані, це все діло. І ось ззаду, тобто тут також ліхтарик лупить. А це не синє світло ліхтарика, це сама оця частинка, вона така синьо-фіолетового відтінку. Ось, тому, коли білий світ сюди світить, коли біле світло сюди світить, у нас воно так здається, наче це прям синій ліхтарик там всередині. Ну і батарейки, тобто 2 батарейки ось так стоять. Як я тут розподілив оці всі лампочки? Значить, у мене така сцена, Оцей ліхтарик, він фігачить чітко сюди, на glass. Тобто без нього воно буде просто чорне, і нафіг я його текстурував, якщо його можна побачити тільки тут, оце скло, мені потрібно його показати людям. Ось дивіться, у мене там є якась деталізація, тобто я не хочу робити це прям таким чорним. І ось тут, є такий ліхтарик, який підсвічує. Що це за софтбокс, як його налаштувати? Я скину посилання на Patreon одного чувачка, який я його побачив в LinkedIn, просто він дропнув безкоштовно цей ресурси, на Патреоні. Можна викачати там цілий пак ось таких софтбоксів іде. Ви можете їх просто викачати і юзати у себе на Area Light. Ось і все. Тобто підключаєте в Emission ноду, заходьте сюди Data, лампочка, Data, і ось тут ноди. І Color, Surface Emission, Color підключайте ось тут через ці ноди. Emission Strength ви можете налаштовувати як тут, так і зверху Power також можете крутити. Чим більше ви робите size, тим більше у вас цей софтбокс, і чим ви... Як його тут налаштовувати? Я вже забув. Це стосується Spotlight, Ми зараз перейдемо до нього. Ось тут Spotlight, Чим більше ви робите радіус, тим у вас оцей софтбокс, він робиться більш таким мутним, і його взагалі і не буде потім видно, коли ви зробите прям занадто великий радіус. Ось і все. Тобто тут кожен ліхтар, ось цей, він зроблений з якимось там софтбоксом, просто щоб він робив мені освітлення, більш натуральне, щоб на цих бліках воно прикольно виходило. Це ось такий, ракурс, такий рендер. Ось тут можна побачити якийсь надлом, але його не можна побачити на рендерах потім, ніхто туди просто зумитись не буде, його просто там не буде видно. Так, ось ці, батарейки. Одна сторона. Інша сторона. Я вам хотів показати на етапі референсів, що це за ці штучки в мене були. Зараз я їх наново відкрию, покажу. Прям це для мене відкриття. Ви всі знаєте, що у нас ера штучного інтелекту. Є така нейронка, яка називається Claude. Тобто вона зараз на теперішній час вважається супер такою розумною. Я просто скинув їй ось такі дві фотографії. Я скинув і кажу: зроби мені альфу на чорно-білому фоні для Substance Painter. Дуже такий простий запрос я їй дав. Це. І він мені загенерував SVG файл, якщо я не помиляюсь з цим розширенням, тобто це, якщо ви працюєте з векторною графікою, ви знаєте, що це таке, тобто це як векторна графіка, яка не пікселізована, тобто ви можете її збільшувати, зменшувати, вона буде чіткою завжди.
Ось. І він мені згенерував такі штучки. Да, тобто перший, другий, третій. Прям з текстом, який тут потрібен. Я не вчитувався, можливо, тут є якісь там матюки є, але я впевнений, що він зробить це нормально. Да? Тобто якийсь навіть номер. Я впевнений, що це номер фейковий, і я би не хотів, щоб якоїсь там людині телефонували сюди. Так, ну і все. Тобто, ось так влуплено було, да, і я це в Painter просто використав як маску для текстури. І ось так воно в мене тут є. Да, тобто, все чітко, все прям супер. Це, напевно, де може ішка замінити людину. Тобто загенерувати оцю інфографіку, щоб ти там не заходив в Photoshop, не робив текст якийсь там, оці форми малював. Ні, ти просто заходиш там в нейроночку, да, даєш запит, все. Вона тобі генерує. І ти це використовуєш. Ось так. Я не думаю, якщо я це зробив в фотошопі, я гуру фотошопу, я в фотошопі навіть більше в мене досвіду, ніж в блендері. Тому що в мене був досвід ще з артом, я там багато що робив. І тому в фотошопі я ось цю штуку зроблю дуже швидко, дуже легко. Але навіщо мені витрачати свій час сюди, якщо можна просто дати в ішку і все. Це не зробить із мене прям надтекстурщика, да, людину, яка прям супер чітко вміє текстурувати, якщо я просто виведу цей текст власноруч. Нічого це не змінить. Тому тут я вважаю, якщо я використав цю нейронку, воно нічого мені там шкідливого не зробило, і все нормально. Те ж саме я зробив і ось тут. Ну, це просто апскейл, да, ось цієї фотки. І все. Тобто нормально воно все зробило. Це інше, ну да, все інше, на щастя, доводиться робити власноруч. Ой, так, у мене щось камера тут мінус. Ну, окей, поки заряджається ще один акумулятор, я давайте без камери вам тут розкажу. Так, про цей рендер я вам розповів. Тепер давайте перейдемо до наступного, до третього, і третя сцена, і третя камера. Тут я вже вирішив зробити більш такий клоузап на цю гуму, да, на цю кришечку, тому що вона, мені здається, така найцікавіша, одна з найцікавіших місць цієї моделі. Можете побачити, що я там виставив ще софтбокс на задній план. Це просто ось така шляпа, да, на яку я натягнув ось цю ж картинку. Тобто тут можна її буде міняти, да, ось тут, на ось це. Ну, я вирішив обрати отакий. Він більш такий спокійний, да, не такий інтенсивний, наче він з того боку світить мені сюди і робить мені контурне освітлення. Ось. І, значить, без нього було б так. Просто чорне. Воно не цікаво, да? Навіть якщо воно там якось відокремлюється від фону. Але з софтбоксом воно стає більш таким комплекснішим, да, вважається. Да? І тут я зробив цю корекцію в Compositing. Давайте я зайду. Тут є Chromatic Aberration в п'ятому блендері, тут навіть є такий toolset, ви можете тут переключатися, да? І тут є Chromatic Aberration, віньєтка навіть є. Просто перетягуєте, запіхуєте імідж сюди і витягуєте сюди. Фактор ставите, який вам потрібен, і фіт, обов'язково фіт, тому що без фіт у вас буде такі прозорі краєчки вашого рендеру, воно не дуже круто, тому ставте фіт. Так, і що? І все, да? Тобто тут нічого складного, я просто зробив ось цей spotlight, який світить мені на ось цю резиночку, щоб ми могли побачити блік, да, ось це там, якась там штука рафова, да, масло, там ось це. Так, ну що, робимо hide, да, без нього воно не дуже прям круто виглядає, а з ним прям таке, оп, можна прям подивитись на цю штучку маленьку, да. І для самого візеруночка, да, для цього малюнка, для наліпки, також я зробив Spotlight, але він світить у мене, дивіться, він у мене світить так з-під низу, для того, щоб показати, що тут є якась хаймапа, да, ось тут щось воно дає. Ну, давайте, ось цей рендер я вам покажу прям покроково, да, тобто перший.
Це просто якесь контрове освітлення, отак от знизу, да? Інший це лупить зверху, основний. Далі йде ось такий підкреслюючий, тому що без нього ось цей, да, я зрозумів, чому я це зробив, тому що цей малюночок білий, його не дуже видно, а з цим нижнім, да, він прям підкреслюється. Area 4 контрове, Area 5 Focal, да, прям зафокусено сюди. Area 6, вона так позаду лупить для того, щоб у нас не була дуже темна картинка. Ну і softbox. Ось якось так. Да, така справа. Далі рухаємося. Сцена номер 4. Передостання. Значить, тут у нас я вирішив показати ще резиночки. Да, ось цю резинку просто з обох сторін, зліва і справа. І ну, тут нічого такого, да, прям незвичайного. Тобто це знову ж таки освітлення. Одне лупить з однієї сторони, інше зверху, щоб блік у нас був. Да? Третє з протилежного напрямку, куди дивиться камера, щоб у нас такі площини вони підсвічувались, да? Щоб такий об'ємчик був. Контрове, ще одне контрове, ще одне контрове конкретно сюди, да, на оцю резиночку. Тому що без нього воно ну, прям змішується з фоном, зливається. Інший – це лайт на цю кришку пластикову, щоб її можна було розглядіти, побачити. Да? Тобто без нього з ним. І Area 6, Area Light 8, точніше, 8, да? Тобто вона просто світить ззаду, для того, щоб був блік на цій гумі, і просто, щоб воно все не уводилось в чорне, да? Тому що чорні тіні на чорному фоні, воно прям дуже некрасиво виглядає, а ось так прям супер. Я хотів ще сюди засунути софтбокс, но просто прикол в тому, що софтбокс, він повинен десь зверху бути, да? І да, тут такий момент, друзі, що коли у нас є студійне освітлення, да, тобто це не environment, і ми починаємо додавати туди якийсь пропс, наприклад, softbox, да, якщо я додам, то воно буде вже як енвірне сприйматись. Да? Тобто це не як студійний шот, да? А як енвірний вже буде сприйматись. Тоді, коли воно сприймається як енвірний, тоді ми можемо докопатись до логіки. Якщо ми будемо бачити софтбокс знизу, то у нас буде питання, а якого біса у нас софтбокс знизу, це по-перше, да? Потім, на чому стоять цей приціл, да, якийсь дубльований, на чому він стоїть, він що, літає просто в сцені, да? Третє, звідки це освітлення у нас, якщо софтбокс один там, значить повинен бути ще один десь там. Все, тобто вас просто з'їдять на ваших рендерах, да, вам коментів понаставлять. Тому ну, ви повинні знати, да, що до цього рендера зараз. До цього рендера ви ніяк не дочепитесь. Тому що софтбокс там стоїть, він зверху, він вищий, ніж приціл. Він робить контурне освітлення. Все нормально. Якщо він тут буде, якщо не буде, ніяких питань. Але ось тут, якщо ми додамо софтбокс, будуть питання, тому що вже ракурс камери інший, да, і нам потрібно прям виставляти буде прям цілу сцену для того, щоб якось виправдати оце використання софтбоксу. А потім, якщо ми зрозуміємо, що цей софтбокс нам тут не потрібен, а ми вже стільки витратили часу для того, щоб все налаштувати, ну... От, до речі, дивіться, у мене S3, да. Оце блін, це саме. Чому ви мені не сказали, да, що в мене тут S3, блін. А це ж S4 повинно бути. Йо-моє, друзі, ну що ви такі... Чому ви такі неуважні, а, блін? Так, ну, окей. Тобто це ось такий рендер, да? Давайте я вже доб'ю інший рендер, 5-й, вже без камери, ну і все, і будемо, коротше, потім завершувати. А завершувати ми будемо з камери, це 100%, друзі, я вам обіцяю. Так, далі, значить, п'ятий рендер. П'ятий рендер в нас має такий вигляд.
Це такий, ну, прям красивий. Мені ось цей рендер більш всього подобається, тому що мені взагалі подобається ця частина металева. Вона така прям, ну от знаєте, блін, ну от прям хочеться її почіпати, якось щось там відкрити, щось там цей саме, воно прям прикольно виглядає. Тут багато деталізації, да, тобто ось ці всі штуки, це можна прям роздивитись. І на це цікаво дивитись. Тут, в принципі, той ж самий підхід. Тобто я використав деякі ці лампочки, які світять тільки, наприклад, на металеві частини, да? Тобто ось цей метал, щоб він також підсвічувався нормально, адекватно, а не був там пересвічений, наприклад. Давайте, оцей рендер, він такий цікавий, тому я його розберу покроково, да? Тобто, що я тут тикав. Так, ви можете сказати, а чому ти поставив сюди софтбокс, і мені тут зараз втирав те, що нам потрібно якусь там інвірку зробити, ще щось. Друзі, я намагався, ну чесно, я зробив сюди плейн, да? Я зробив плейн, я хотів зробити його скляним. Щоб наші оці приціли, вони були на скляній поверхні, і камера під скляною поверхнею знімає знизу. Але коли я почав це робити, я зрозумів, що оце скло, ну його ж ми повинні бачити якось, да? Тобто воно у нас буде, якийсь рафнес у нього буде, якісь там бліки у нього буде. А воно мені не потрібно, воно буде перекривати повністю мою текстуру. Тобто ми будемо гірше бачити текстуру, зато у нас буде інвірка, блін. Ні. Це мені не потрібно, да? Тому я просто видалив це все діло для того, щоб покращити якість текстури, яка у нас буде відображатись на рендері. Да? Тут можна, щоб бачити, у мене тут є такі від цього зажиму на пленці Picatinny сліди, да? Можливо, ви не помітили це з першого разу. Ну, коротше, я вирішив просто видалити цей плейн, тому що він тільки гірше робить картину. Будемо вважати, наче тут прям супер прозоре скло, яке там полірували, да, яке там взагалі без ніякої там пилінки. І, коротше, тут у нас все чудово, і скло тут є. Просто давайте зробимо такий вигляд, наче тут є скло, наче ви нічого не помітили. Да? Але я все одно таки вам кажу, що якщо ви додаєте до якихось цих студійних рендерів, якісь об'єкти, софтбокси, там, да, ще щось, ну, знаєте, що люди до вас дочепляться, тому що буде до чого. Вам потрібно виставляти логіку. От. Сюди я додав софтбокси, тому що без них якось скучно. Ну, просто якась чорна маса позаду, да, і все. Тобто, а софтбокси, вони якось так об'ємніше роблять картинку, тим паче вони з таким блюром у мене йдуть. Прям, ну, взагалі подобається. Чітко, да, прям взагалі супер. Все, це і всі рендери. У мене взагалі була ще ідея зробити відеорендер, да? Тобто відрендерити анімацію, як чувак ходить, записує це там на камеру, потім в нього ця камера падає з рук, він її підіймає, і там видно моє обличчя, коли я тягнусь до цієї камери, яка вже валяється на підлозі, що я до неї тягнусь рукою, щоб підібрати, тому що вона в мене впала. Да? Тобто, ну, прям в мене такі грандіозні плани були. Ну, просто я вже не витримав, я просто хочу вже дропнути цю модельку, да? Ще робити анімацію якусь. Ну, друзі, час – це така штука, яку потрібно цінувати, і не думаю, що оцей рендер, він... Я думаю, ця анімація, якщо я би її дійсно робив, вона би принесла би мені набагато більше страждань, щоб це реалізувати, аніж кількість лайків, яка вона мені надасть потім. Але якщо у когось, да, якщо це було якимось натхненням для вас, то, звісно, робіть такий рендер. Мені буде прям дуже цікаво. Ну, і, я не знаю, мені там в особисті в LinkedIn напишіть, що йоу, Вадим, я зробив твою ідею, я її реалізував на своїй модельці за ціни. Все, тоді домовились, да? Ну, що, з рендерами ми закінчили. Давайте я зараз
Блін, заряджу цей акумулятор дурацький і відпущу вас нормально, щоб ви вже пішли, я не знаю, там спати, або, можливо, ви це вранці дивитесь, щоб у вас був гарний тиждень, гарний день. Все, давайте, зараз перемкнемось. Ну що, друзі, все я вам показав. Таке досить інформативне відео вийшло. Я думаю, що вам воно також сподобалось, і ви реально поставили лайк, підписались, якщо ви новачок на моєму каналі, так, не old, і залишили коментар. Я вам нагадаю, що я проводжу менторські секції на моєму Discord-каналі, закритому, так, доступ на який ви можете отримати, підписавшись на Патреоні. Там ви можете побачити тупо весь спектр моїх послуг, які я там надаю, і плюс отримати ще плюшки, за які я сьогодні вам розказав тут. Отже, переходьте за посиланнями, всіма посиланнями, що я залишив в описі. Там дуже багато корисних і навіть безкоштовних матеріалів, які ви можете завантажити і юзати їх на своїх роботах. Все, друзі, дякую за перегляд, до наступних відео. Па-па!